Тебе показують по телебаченню та. в прайм-тайм. Не подобалася зовнішність, як я стою, як я говорю. Що сказали родичі на це? Все, що робить е незаміжня, це дуже близько до блядства. Звідки в тебе та сила, щоб стояти проти? Я маленька гнида. Дівчинка, яку били все її дитинство, їй буде бити чоловік. У нас були серйозні розмови. Це сигнал. Навіть якщо він при пацанах сказав, а подивись якісь цицьки в моєї, а? а срака яка класна. У мене сразу страх, я сразу блокуюся. Біжи, нахрін, біжи від нього. Дуже багато жінок думають, що це норма, і думають, що в других так само. Ти висміювала те, що Єфросиніна пішла до Раміни, а потім роміна до Єфросиніної. Вона йде до тебе на сцену. Є такі люди, які дуже люблять самогубство, але публічно. Якщо б це було до вторгнення, я б просто забрала і мікронкрипшан. А можеш ти пожартувати на межі або за межею про свого коханого? Ми так і познайомилися серйозно Так. Та. Всім привіт! Я Маша Єфросиніна, І сьогодні екзамен на відвертість, екзамен нова реальність складає Лєра Мандзюк, стендап-комік. Я перерахувала, що і екзамен, і екзамен нова реальність, тому що в мирні часи це був екзамен, тут були серденька, різні питання, вони були не пов'язані між собою. І в нас була така фішка, що героїня витягає Тепер теж могли б бути сердечка, але вони б могли б бути чорні або цими шифронами, такими, ні? Тобто відображувати тебе сьогодні, так. шифрон в чорному. А потім ми тих самих гостей, які були в екзамені, запрошували вже під час повномасштабного вторгнення. І абсолютно дивні дива бачити трансформацію людини за ці часи. Але не менше я радію, коли вперше зустрічаюся з людиною. Тим паче в темні часи, тим паче познайомитися. Ми познайомилися з тобою щойно, поки нам несли каву, і не будемо змінювати наших традицій, щоб трохи розслабитися. Хоча я не можу зрозуміти, ти напружена чи розслаблена, чесно кажучи. Але бліц нам допоможе. Поїхали, продовжує фразу. Тим паче, що ти добре знаєш цей Бліц. Ти так добре зробила пародію на цей так, Бліц Настю Каменських. Мас. Скажу чесно, скажу чесно, тому що саме в слові чесності є Ч, яку ми з моїм чоловіком дуже часто проговорюємо. Думаю, що ти вже в це питання чула. Так. Я перевіряю новини кожного. Кожного ранку і кожного перед сном. Це як Це як не рекомендується взагалі. Як не рекомендується, але всі ж ми так робимо. Ти так, зранку звісно. просинаєшся і тягнешся за телефоном. І коли лігаєш, ти щось там гаруєш собі. Да. От Я так точно. Читаєш все достоменно, що пройшло за день, або лише про якісь випадки, в яких є смерті, трагедії, знущання? Прям та... достеменно, якщо сталося щось за день, і от треба. Визнати, що там, як там. А якщо нічого не сталося, то не особо. Тобто, що сказав Столтенберг, де припинили постачання mm. зброї, за всім цим ти не слідкуєш. Ні, хто такий Столтенберг? Я, грубо кажучи, я не mm -hmm. настільки. Нове інтерв'ю, але та сама студія означає, що з КВЦ Паркового нас ще не вигнали. Ми в доброму сенсі окупували це місце і, сподіваюся, так буде і надалі. Бо мені тут дуже затишно, і мені здається, що моїм гостям це теж подобається. Дякую. До війни я не думала, що. До війни, до я не думала, війни, що танки це реально. Серйозно? Так. Я пам'ятаю пару днів до вторгнення у мене був стендап, і там люди, які, напевно, бачать у мене якусь авторитетність, запитали мене на стендапі. Як ти думаєш, буде вторгнення? Я кажу. Як ви собі то уявляєте? Значить, зараз на танках приїдуть солдати і будуть робити пост. Як то це неможливо, вигоняться? Мій всі чоловік такі... не стендапер, але а -ха -ха. він сказав те саме. От. Не вклад... це, як це то так, да. я танки бачила лише в телевізорі, в книжках про якісь там, ну, розумієш, за що я? Другу світову. Та, і коли потім ти бачиш, як танк їде по Києву. А ти бачила? На відео. І потім бачила вже такі попри трасу, погорівші да. танки. Да. Оце я не думала, що це можливо. Мені довелося відмовитись від. Мені довелося відмовитись. Відпухова, напевно. А оце неочікувано? Тобто, бо мені здається, що ти не зовсім від нього відмовилася. Але... Не зовсім я над цим працюю. Але я була ну, Я була страшна і старалася. Я працювала над тим, щоб бути ще май, щоб мені було наплювати абсолютно на все і на всіх. Серйозно, ти така була? Я працювала над тим. Я була така страшна злюка падлюка у мені доброзичливості було 0,0. Це напрацьовано було. Так. А до того, до королеви бути була. А до того, не знаю, я була якоїсь жертву обстоятельств, напевно. Так, Це, напевно, за те, що мені було шкода себе. Я така, мені не буде шкода нікого, і все в мене буде добре. Круто, що ти сама це розумієш. Круто, роз... але це боляче. Знаю. Це Знаю, Лія, Так. Що це важко буде. признаватися і собі, і тобі, але я це бачу по твоїм інтерв'ю. <пліц> — Бліц. Окей. <А>, — Зараз <пліць> ти дозволяєш та, собі, говорячи про пох**, трошки давати якихось почуттів, які та? рефлексуєш на події. Так. — Круто. Нема другого варіанта. По-різному всіх буває. Тоже правда. Хтось навпаки. Я не перевіряю новини, я не чую нічого, війна не моє. Це <розумієш>? вони ж так кажуть: це неможливо. Це не бачити, ну, не чути, не говорити про це. Є. Нема розмов не про це. Я не знаю. Не, мені здається, що це неможливо. Навіть якщо людина каже, що я М -м", не можу вона прожити день, аби не. Аби про це не заговорити, ви про це не подумати, не відчути. Навіть якщо в соціальних мережах хтось показує, що це не так, тіпа, грубо кажучи, в мене все добре, це такі трошки, як будто пацієнти, я на них називаю. Mm -hmm. Але ну, це ж не так у Львові була. І згадала якусь фразу із книжки Ремарка про війну, в нього дуже багато yeah. про війну, він mm -hmm. такий чоловік. І там була фраза, що кав'ярні були ресторани були переповнені людьми, але всі говорили про війну. Тобто всі живуть своє життя, але вони живуть життя у війні. Вони не можуть це не, не бачити, не відчувати. Ну, хіба що у них хворенькі реально? Ну, я погоджуюсь, мабуть, що переважно так. Звичка твоя, яку ти набула під час. Цих 18 місяців великого вторгнення. Її не було і з'явилося. Е, є таке, ну, це не прям звичка, але воно змінилося. Е, я стараюся не пропускати дзвінки, коли хтось дзвонить. А раніше ігнорувала. Ти б не додзвонилася до мене, ви б не дописалися, скоріше за все. А і, і на повідомлення теж не відповідала. Ні, ну, на повідомлення ще це не так енергозатратно, як будто. А дзвінки взагалі не Зараз дзвонили, та й дзвонили. Зараз стараюся, і якщо хтось дзвонив, я стараюся передзвонити, бо, ну, а вдруг, грубо кажучи. А вдруг що? Мало лі. Ага. Ага, От таке. А раніше було дуже плівати. Ну, не перезвонила, то і не перезвонили. І що Шо ти? Шо ти? Шо і від ти друзів має? могла не взяти, по роботі могла ну, не від взяти. Від друзів у першу чергу. Скоріше за все, їм щось треба було від мене. Від ти родичів жартує? тим більше. Ні. Ну, Прикольно, що ти думаєш, що я жартую, але ні. А в тебе така манера, що ти дуже випрацьовувала інтонацію, в якій ти можеш залупити Шо ви... жарт. Та. Да, ти теж не... Це теж не працьоване? Так, це набуте. Це круто. Ну, от, тому що ти такий думаєш, бля, а зараз вона жартує ну, і напевно. Напевно. А від родичів і до сих пір не беру телефон. Вони вже рідше багато дзвонять, але я не беру. Але ж це от твоя позиція артикульована майже в усіх твоїх інтерв'ю, там не знаю, п'ятирічної давнини, річної або зараз. Так. І це з... теж я не своїм... жарт. Або чи це вже Ні. стала фраза, яку ти говориш? Це не жарт. від те, що я говорю про своїх родичів в інтерв'ю, це єдиний варіант, як я з ними спілкуюся. Вони ж дивляться це все, розумієш? Тобто, ти, ти відповідаєш про родичів в інтерв'ю, так само щоб вони це почули? Так. Зробили якісь висновки і жили далі грубо кажучи. Моя одна любима традиція наша сімейна. В нас в сім'ї вона передається з покоління в покоління, називається алкоголізм. І в нас. А от я як візьму, так і повернусь до цього, бо в мене останнє питання в бліці. Коли ти думаєш про найцінніше в своєму житті сьогодні? Хто або що приходить на думку першим? Я круто. Ти найбільша цінність в своєму житті. Ну, а не буде мене та шо, ко, що як. Ну, а люби ближнього свого як самого себе. Тобто спочатку люби себе, а потім свого ближнього. Як можна любити когось або щось більше, ніж себе. Чи коли ти відчула те, що... слухай, ні, ти, ти головна героїня сьогодні, і найцікавіше це ж показати портрет людини, її справжність, а не оце все, що ми іноді бачимо, з вигаданих якихось конструкцій людина. А оця оцей постулат, бо людина, коли говорить перше, що їй приходить на розум, як правило, говорить правду. Тобто вона не придумує, ну не могла ти себе так ви. Щоб от так от відповідати, сходу на глибокі речі. Ем, оця любов до себе, єдина і не, скажімо так, ем, нерушійна, вона ж набута теж. Набута. Скільки років, вона, як ти думаєш, вона ще навіть тобі? не до кінця набута, вона в процесі набування. Але згадай часи, коли ти не могла так відповісти? Угу. Йой, мені себе шкода. Добре, це тобі було 10, 5, 15, 20. Скільки років пішло на те, щоб ти сьогодні сиділа така елегантна, красива, вишукана, витончена. І сказала, що ти єдина цінність в собі. Ну, це процес е, довгий. Це, це не, не один день. Я така полюбила себе і пішла, купила собі сукню. Все, немає. Угу. Е, десь з років. Двадцяти, напевно, цей процес почався. Так. Він був пов'язаний, певно, що з успіхом першим. Е, так. Та. Що це було? Коли ти відчула, що успіх нарешті пішов по твоїх вінах? Е, це було навіть не успіх. Це коли я почала бачити себе на відео. Який? На відео із, там, з якогось відкритого мікрофона, із весілля якогось, з розсмішекоміка вже в 20 років, по-моєму, було. Так. І я розуміла і признавалася собі, що мені не подобається те, що я бачу. А що не подобалося? Не подобалося От хотілося ту дитинку так взяти. так... Приобняти, приголубити та казати, що все в тебе буде добре. На 200 гривень купи собі каву, грубо кажучи. Не подобалася зовнішність. Не подобалося, як я стою, як я говорю, що я про себе думаю, як я про себе говорю. Все не подобалося. Але це не завадило піти знов і знов на той самий розсмішку коміка? Е, так, і кожен наступний раз він був ліпший і ліпший. Тобто ти. До наступного разу відпрацьовувала ці речі, свою та, та. Грубо Ростать кажучи, свою вимогу. Це було видно і в тому, як я виглядаю, і в тому, про що я говорю. Тобто, якщо на перший раз між коміка, я приходила і казала, що я дитина з багатодітної сім'ї, я бідна, жалійте мене. На другий я прийшла і казала, давайте разом посміємося з того, що я оттуда вилізла. На третій раз я прийшла і казала, що що ви там, родичі мої лишилися в селі, а я уїхала. Бачите, яка я молодець, грубо кажучи. Угу. Еволюція була в шутках, в, вона була в голові, і вона була і в зовнішності. Це так. А зараз тебе не впізнати. Я бачу, що ти проробила велику роботу над собою. Так. Що це тобі дає трансформація зовнішня? Бо якщо дійсно, ми, звісно, покажемо, як ти виглядала тоді, як ти виглядаєш зараз. <гум> а, бо люди думають, що це популярність зобумовлює людину. Так, хлоп, вона стала популярною і одразу прокинулася зачіскою з зачіскою, з здоровою шкірою. Я була розчарована, коли я, як і всі, думала, що якщо людина в телевізорі, то її все роблять. Ти теж так биш. А з якого біса так люди думають? Або От, вони бачать себе, своє життя вони не в телевізорі. І бачать картинку в телевізорі, яка гарна, причесана, прифарбована. І думають, все. Якщо людина там, значить по-любому її їй це все дали. Їй це все приколі. зробили. Я ж не там, я чого не там, бо мені цього не дали. Mm -hmm. І мій, Я вже там, не знаю, наприклад, на коміка, там не одівають, там не фарбу. Кожен приходить у своє, можуть тебе запудрити, щоб було yeah. плюс-мінус нормально. І я така, ну я вже в телевізорі мене показали, чого я іще бідолаха. От такі в мене були до себе питання. Mm -hmm. Так. І що? І що? що, що Недостатньо просто прийти в телевізор. І ще в мене були сум... сумніви, що я. Туди потрапила, бо я фрік. Типу з мене сміються не за те, що я смішна, що в мені бачити якусь перлиночку, от, тут щось зозріє. Вони просто думали, що як ці в x іще десь, тих, з кого сміються. Типу, з них сміються, а вони думають, що все нормально. От я думала перший час, що я така, я сумнівалася, прикинь. Та. І потім розуміла, що треба працювати в голові. Потім формувалися шутки, мінялася я зовнішньо, коли робила висновки. І от ми маємо те, що маємо. Я пам'ятаю дуже сильно ключовий момент. Я вже виступала в жіночому кварталі, і я принесла на редактуру шутки про те, що я порівнювала себе із дівчатами в кварталі. Що вол, от вони такі красиві, талановиті, сексуальні, симпатичні. Впевнені, а які. А потім, потім виходжу я. І редактор це послухав, і такий ну, це спрацює десь у підвалі. Тут я тобі не вірю, подивися на себе. Ти вже тут, це вже про щось говорить. Була бо ти не талановита, не смішна, ти би тут не стояла. Ти гарна? Подивися на себе, хто тобі повірить і сцена жовтневого, коли ти будеш у гарній сукні і на каблуках, що з тобою щось не так. Це не спрацює, це не смішно. У Мене питання: як ти могла повністю залишити оцей свій стиль, образ? Переляканої дівчини з такими великими очима, яка, як ти вийшла коли на коміка, сказала: я зараз вмру. Я оце зараз вмру. І видно, що тобі прям погано. Так. Це ж можна було на цей образ, як на шампур, навалити потім купу історій, тому що а, ну, ти знаєш, що є така даність в українців, вони люблять і пожаліти. Нас особливо люблять пожаліти. Прям... — Коли когось має шкода, чим себе от. Так коли от. хтось грубо кажучи, хуже, ніж я, і на цьому можна було вистрибнути. І дійсно, от я зараз слухаю тебе, і дійсно, якби після оцих яскравих нафарбованих ідеальними червоними пензликами, красунь оцих вийшла б ти така я ж душа, то це могло теж вистрілити. Могло це дуже неважко зробити. То ти приймаєш інше рішення. І доводиш себе до такого лоску. Я була на тому кварталі, і я писала Олені Кравець, хто це, це? Хто ти <світ> Ні, воїн? Де ви її знайшли? Ну, завжди ж, типу, там дефіцит з новими зірками, з новими талантами. Вона пише: така дівчина. Але я вибач за довгу промову, але мені дуже цікаво жінкам показати, що таке трансформація також була на жіночому кварталі в той день, коли вийшла дівчина-стендаперка. І після перших 30 секунд свого виступу зніяковіла, не знаєш, чи не пам'ятаєш історію, і пішла за лаштунки, бо вона не змогла виступити. Люди їй аплодували, люди їй кричали У, все добре, клас, ти справишся!» А вона сказала, я не можу. Не або там панічна атака сталася, або ще щось. Вона видає якусь фразу, не йде, забуває, заплітається язик, захаркує сама себе. Це насправді було дуже стрьомно, і вона не витримала і пішла. І потім на якомусь кварталів виходиш, типся така на тому самому червоному пензлику на губах ідеальному, і валиш так, що весь зал рже. На що тобі була оця трансформація? Ну от для того, що ти сказала, щоб е, дуже важливо, щоб е, то, що є всередині. Відповідало тому, що є зовні. Тобто, якщо б я була не впевнена в собі і ще в позиції жертви, що я бідолашка, що в мене ніч нема, що я ни два, і татко мене кинув. А я от така бідося, мене приоділи. Є дуже великий розрив. Розумієш, не співпадає зовнішність із тим, що всередині. А коли це рухається в ногу одно із другим, коли я вже стою з червоними губами, а всередині є вже якась впевненість: я знаю, хто я, я знаю, на що я тут. Угу. Я знаю, що я хочу. Це брусала, грубо кажучи. І тоді воно виходить. І те, що сталося із тією дівчинкою, це абсолютно нормально. Це може статися хоч і з ким, хто виступає в дітей. Абсолютно. Тим більше, коли ти вперше дуже було шкода, чесно кажучи. Коли ти в перший раз попадаєш із підвалів, із барів, де темно, де всі п'ють пиво, ти попадаєш на таку величезну сцену, і ти стоїш перед усіма так во. дуже тяжко не буде. Вона потірятися. просто розгубилася, вона прямо Це нормально. розвалилася. У мене да. була один раз ситуація, теж на кварталі я ніколи не забуваю слова. Ну, не ніколи. Я один раз забула слова. Угу. Я виходжу, говорю, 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 все круто, і така. А от тут я забула слова. Я зараз вернуся, а ви поаплодуйте. Ага. І я людям дала задачу. Це мені досвід проведення е, весіль. Я стендапити, вчилася на весіллях. Це була моя єдина площадка, я, де я прискошу. мала мікрофон. І я кажу: так, ви поплескали, я ще за куліси піддивитися слова. Я біжу за куліси, і люди такі ого, так може було? Підчитую слова. І кажу, що є в мене один мінус. Він не лише в тому полягає, що я слова забуваю. Ага. Тобто стався факап, я про нього пошутила і продовжила. Але ці це абсолютно нормально, що таке сталося. Ти молодець. Ти знала, це була заготовка вже, що ти так зробиш, якщо забудеш. Це ти Та Це Неможливо на заготовити. Я все стараюся ну, бути впевнена, що все буде добре. Є, наприклад, Валера Житков, він мені дуже подобається, він завжди виходив із тексту. Uh -huh. То наша ці неприємності забути слова. І коли я прийшла в квартал, мені теж казали, що ти можеш легко, все нормально, ми розуміємо, що в тебе багато текста вийти із цим. І я в перший раз собі репетувала з текстом, а далі дивлюся на це і думаю, ти що, не запомниш 10 хвилин текста? Це багато, 10 хвилин. так. Це не багато, того, що е, ну, якщо тобі написали і тобі треба заповнити щось чуже, це окей, але це мої думки, це я проговорювала багато разів на відкритих мікрофонах. Як, ну, Трошечки піднапряжися, будь добре, раз ти вже тут. Угу. От такої в мене було. Стендап жіночий відрізняється від чоловічого. Лише тим, що його читає жінка, а не чоловік. І mm -hmm. в нас, і ще тим, що як його сприймають. Зараз уже менше, але раніше ну, було таке. Це що... ти про грубість, матюки, дозволи кордонів щодо там, пошлості якоїсь. Грубо кажучи, від, жін... від жінки, правильно я розумію, це сприймають набагато гірше, ніж від чоловіка? Ну, зараз уже не набагато гірше, якось воно. Більше стендапу стало, стало угу. більше дівчат-стендап-коміків. І є, коли ти там в перший раз побачив жінку, е коміка, і вона ще й матюкається, це ріже слух. Це, тебе це дивує, ти кривишся, і ти одразу даєш свою реакцію. А да. коли ти вже бачиш шосту, ну так ок. Угу. Розумієш, за що я? Ну, так, да. тому що моє формування в розважальних шоу абсолютно торкалося того, що Чоловікам можна жартувати так, як не можна жінкам. Ну, тобто, ті самі матюки, можливо, я зараз їх не здоганяю, бо я там вигрибаю хейту за них, нормально, але я не можу зупинитися, тому що ну, завжди не можна було. Ти ж дівчина. ну як? Так, Ти ж мама? Ти ж мама, ж ти, ти дірез, цими тебе ж дивляться. губами діти. будеш дітей цілувати? Так. Або пісюрік. Як Вибач. <риве> я давала собі слово, що я, я не чекаю. буду. А, я чекала, окей. Вирвалось. Все добре. <риве> який процент, який процент завченого на стендапі в програмі? От якщо твій, твоя програма триває півтори години, це півтори години написаного матеріалу. Ні. Якщо це сольник півтора години, то в мене десь 50-60 хвилин готового матеріалу. Тобто це текст, який я хочу донести. Це початок, щось всередині, і в кінці якісь думки, висновки, до чого я це все вела. І півгодини це імпровізація. До, коли ти виходиш, щоб людей трошечки налаштувати. З публікою. І так? І в кінці. Угу. так. Що найважче, писати оці 50 хвилин тексту або імпровізувати з публікою? Кожне по-своєму, писати текст важко, тому що це довго. Ти і... пишеш сама. Так. Це довго, це довгий процес і дуже лінь прям сідати, писати. От Там хороший сольник, ну пів року мінімум. Це мінімум такий в цих умовах, того, що зараз дуже багато новин, дуже багато інформації, mm -hmm. і воно родиться якось швидше. Воно швидко втрачає актуальність. А якщо писати прям хороший якісний матеріал годину, це два роки. Такий прям хороший. І це треба змушувати себе сідати ну, і писати. Ясна, воно не біло. приходить отак і їхала десь ні. хрещатиком щось побачила. Yeah. На жаль, ні. Якщо б це було так, коміків би було дуже багато. Що <рес> так. так багато в нас приводів для сміху, Ти що? От якщо б воно приходило отак, mm -hmm. то було б. Але, на жаль, це не так. А імпровізувати проще в тому плані, що не. Не треба було готуватися, не треба було сидіти два роки і щось писати. Це родилося отут. От угу. Ти сказала, я відповіла, люди посміялися, спрацювало. Вау. Але щоб, <кій> я перепрошую, щоб гарно імпровізувати, треба мати багаж в собі не за два роки набутий. Тобто угу. то, це все. Всій твій інтелектуальний багаж, книжки, які ти читала в школі, твоя освіта, твоє ставлення до життя, твої якісь внутрішні трансформації, все, що є в тобі, швидкість думки, все, що є в тобі, це і є імпровізація. Мені завжди здавалося, що комік, комікеса смішніші від рівень. Оцього гумору і якості гумору залежить напряму від рівня інтелекту. Бо інтелектуальні ну, люди вони жартують набагато крутіше. Це прям така смакота. Як працювати над цим інтелектом, якщо ти, наприклад, там на золоту медаль закінчила школу, непогано повчалася в інституті? Це ж не те, це ж якась така сама робота, наприклад, над поповненням. Да, розширенням свого. Це якісь книжки, ти десь щось особливе слухаєш. Нема рецепта. Це не можна. От Я хочу бути інтелектуальна. Дайте мені список книг, щоб сформувати в собі інтелектуальний е, гумор. Це <кій> як це правильно сказати, і не бути за А давай зануду. Бо, бо я розумію, на що я це питаю. В першу чергу це бажання. Це роз... Мати почуття гумору, не обов'язково з цим родитися. Це можна набути. Як? От дивися, коли ти бачиш у фільмі, що хтось пос... поскользнувся на банановій шкірці. Так. Це смішне? Ну. Щоб якщо це якась брилянтова рука, яка подивилася в шість років, було смішно ну за життє... це означає, що в тебе є почуття гумору. Якщо б його не було а, взагалі. взагалі, ти думаєш, а що ви смієтеся? Людина впала. А тобто воно має бути закладене в тебе. Юй, боляче. Ага. Розумієш, якщо ти це чувствуєш, і ти одразу харишся на тих, хто з цього сміється, от тобі важко буде по життю. Не то, що жартувати, других смішити, а самому з чогось посміятися. То закладене виходить, а не набути. Але навіть таку людину можна розкачати. Угу. Е, немає якоїсь одної книжки, щоб ти прочитала і отримала почуття гумору. Е, немає якоїсь одної книжки суперсмішної, щоб розкачати, щоб тебе смішило. Я про інше. Це довгий процес. Тобі потрібно постійно щось нове читати, цікавитися, лізти кудись. Потрібно жити життя. Сухай, ну, люди по-різному живуть життя. Ти сама розповідала, що проходиш і в кальян, в кальянних сидять одні ті самі люди. І не з книжкою. Тоже правда. Але цих легше розсмішити. А Трошки. кого ми смішимо. Е, ну, ми тягнемося е, до тих, кого важче розсмішити. А це хто? Це, грубо кажучи, старші люди. А зараз на твоїх концертах яка аудиторія сидить? Ой, дуже різна. Типу мені тринадцять, чи, чи мене пустять, будь ласка, чи можна прийти? Mm -hmm. І я прийду з бабусею. От таке є? От таке є. Приходять і, з бабусями? Так, і це прекрасно. У мене була недавно ситуація, що малий дуже був активний, такий щось там і підказував, і я руку тягнув. Такий, знаєш, відмінник, mm -hmm. а бабуся його всю дорогу. Тихо будь. Тихо сиди. І я прям була свідком їхніх сімейних драм. От а я от буду. як бабуся з внуком може до тебе потрапити? Це має знати тебе і бабуся, і онук? Або, не знаю, або батьки не змогли малого повести, і лишили його на бабусю. Я не знаю саму причину, але реально це від, від підлітків до старших людей. І дуже прикольно, коли там фотографуєшся. То от тут до дитинки треба угу. нахилитися, і тут підходять старші люди, якось аж так. А я ж тільки що матюкнулася. А це такі старші люди. Я а в тебе такі, є це? нормально? З матюками зараз ще є якісь внутрішні обмеження. Е... Стидоба якась? Ну, це не стидоба, це бажання бути краще. Краще за кого? За якими стандартами? за ту людину, яка була до цього. Я раніше дуже багато матюкалася. І я тепер дивлюся це відео, і я таке, Фу, ой, серйозно? От такої. От можна ж без цього, без тих усіх б? Є таке, що без матюка не обійтися, це окей. Там, це супер-окей, Але прямо матюкатися просто так. Просто на матюка говорити, як так? І от до чого я все Е, Щоб зрозуміти, що моє питання не образить або не буде зашкварним. Там, звідки ти родом навряд чи закладалися в родині оці всі штуки, правильно? Там закладалися ці... помідори, і огірки, і більше там нічого не закладалося. І от звідки в дівчини виникає бажання цікавитися, і, або, як ти сама кажеш, жити повноцінне життя. Я не знаю. Як сама думаєш? Я ж не перша тобі ставлю це питання. Не перша. І я собі ставила це питання. І мій молодий чоловік ставить мені питання, як так вийшло, що ти вилізла з цього всього і стала от цим. Як це так? Чого? Я не знаю. Я е, пам'ятаю, е, мені дуже подобалося бачити. Як живуть люди життя в телевізорі. Тобто, там, де я народилася і жила, все дитинство не було других варіантів, ніхто не розглядав, не було великої різниці між бідними і багатими. Всі були приблизно угу. на одному рівні. Тобто, навіть самі багаті садили картоплю, грубо кажучи, да, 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 і багато розумію. працювали. Угу. А, я бачила в телевізорі, що ну, є ж що не так. Ну, не всі діти працюють в дитинстві. От я бачила, як діти бавляться. Як там у дітей є розвивашка. Я бачила фільм, де дітей водять на скрипку, угу. у музичну школу. Ну це ж може бути, от так. От. Всі в чистому, подивіться. Ти там... мамі це казала? Так, але це були такі розмови м важкі і не сильно змістовні. У мене мама хворенька угу. і немолода жінка. І вести з нею діалог про життя, про якісь роздуми, це трошечки не. Тобто не неможливо. було такого, що ти могла собі дозволити, я теж так хочу, мама, я от теж хочу на скрипку, я хочу mm -mm. розважатися. Можна було собі дозволити сказати: от я побачила в рекламі, я теж колись писала про це, я побачила в рекламі в перший раз йогурт із ківі. І я кажу, мам, я хочу ківі, що таке ківі? І мама принесла нам сливи і каже: От, це точно таке, як ківі. Бляд, ми бідні, а не дурні. Це не ківі, це слива. Ви просто косточку вийняли. А йогурт це було. Знаєш, що таке самокиша? Марія? <різь> я тобі ще... ти знаєш, таке самокиша. Це ж заброділо щось? Так, ні? Так, коли молоко, <різь> е... вон... ти знаєш, що таке сеператор. Сеп... Сепаратор Сепаратор. Сепаратор – це апарат, який да. відділяє сметану да. жирність від молока. Так, і це молоко, коли воно закисне, воно таке драглиста да. маса густеньке. Да. Оце й був йогурт. Йогурт, ну, то... туди цукру і окремо ківі. Прошу, то... ну в принципі, щось можливо, це навіть органіка. У чесному вигляді. Це, це органіка да. не оце да. запаковане. От такої але ж вона могоську. намагалася. Так, вона молодець, вона фантастична жінка, любимка моя. Угу, від якої так. ти трубку не береш іноді? Але... Ні, від мами, від мами беру. Сьогодні з нею говорила, Тоже смішна така. Пішла в аптеку в селі. В селі є аптека, це вже вау. Раніше не було. Поставили ці світло. По дорогу. це теж ого, я тепер приїжджаю в село, як будто там не знаю. Може, що. знаю, що ти звідти. Не суть. Дзвонить мама, каже: я в аптеці даю телефон. Я така, кому ви в аптеці даєте телефон? І жіночка каже, я зараз напишу номер карти та розрахуйтеся так, ваша мама вже договорилася. От така вона жінка, розумієш? На ви маму, так? так, називаєш? так. Так заведено. Так заведено. Це єдиний варіант, як можна. Mm -hmm. На вибо страшна повага. <кхем> а типа. не дзвонити мамі і жартувати про неї в своїх стендапах. Отак от. Я обижаю свою маму. Ліпша жінка в моїй житті. Ну, що вона варить їсти, голос, водичку. Це лише я собі дозволяю. Це не... Це не можна. Але я маленька гнида. Мені можна. За чиєю версією? За мов? всіх версій. Я Твоїх сама родичів? собі дозволила. Та. Була якась розбірка з цього всього приводу? Марія і не одна. І що казали? Е, казали, що я позорюю е, всіх і все, що не можна виносити е, на люди е, проблеми так, родини. Вот, та. так. Не можна говорити про секс. Секса не існує, грубо кажучи, тим більше я незаміжня. Ага. А все, що робить е, незаміжня, це дуже близько до Це завжди е, межує, розумієш? Е, Щоб ти викупила одним прикладом і йдемо далі, бо про це не є синсом говорити. Це не поміняється ніколи, я змирилася. Коли в інтернеті з'явилася перша фотографія, я виставила, де я виступаю перед військовими, фото із спини, отут стою я, і така темно-зелена хмара військовослужбовців, дзвонить мені мама, плачучи, Родич сказав, що я курва, і коли я вже вже спокою. Що Я це означає? означає? Незаміження не дівчина їде кудись виступати перед Купович. солдатами. Що вона там робить? Що вона там робить? Вона ходить, жопою крутить? Курва. Такий висновок, розумієш? Про що говорити з цими людьми? А що ти відповідаєш? Ніч. Нічого. Нічого. Слухаєш спокійно. Я маму заспокоюю, все нормально, все буде добре. Ви поплачете, я вам зараз перезвоню, грубо кажучи, з мамою я дуже лагідна. Дуже. А, а, а з родичами? Геймовер Маріо. Звідки в тебе та сила, щоб це все витримувати і стояти проти? Я не знаю. Так не буває. А в мене нема другого варіанту. Я ж, я ж лізу сюди не тому що от мені так, мені потрібні. Я просто я знаю, яка кількість. Ні, сказати, ні, ні, чекай. я... Чек... Скільки себе пам'ятаю в свідомому житті, мене завжди цікавить, чому одні жінки ламаються і стають на все життя жертвами. А далі йде аб'юз, оскільки він йде із родини, і точно вона переносить цю модель на свою родину. Далі йде. ну... Прожите життя, але не так, як вона, мабуть, що хотіла б. А інші <смі> беруть і пробивають собі дорогу в житті, щоб ну, не знаю, бути сьогодні однією. Ну, слухай, давай. так, Я коли їхала а, і бачила лайтбокси з твоїм обличчям і з анонсом твого концерту Сольного в жовтневому палаці. Чесно, я навіть так думаю ні хріна собі. Там ти самі стереотипи, ні в телеку, там ні зірка великих шоу не давала там, не зібрала, не знаю, який-небудь там на 200 людей камерний зальчик в палаці Україна, а одразу жовтневий. Не одразу, не кажи одразу, це дуже довгий процес, але на широкі маси. Це одразу були лайтбокси з твоєю там крсивезною посмішкою, впевненим там поглядом. І от так, наті дівчина ну, це з... пов'язано з тим, щоб зібрати жовтневий, села. треба багато реклами. Коли е, концерт на 100 людей в маленькому приміщенні мені достатньо виставити сторіс, коли це великий жовтневий ясне діло, треба реклама. Так і наважитися на нього і програму мати, і впевненою бути, що люди прийдуть і вони прийшли. Звідки все це ця, ця сила? Що, ну, що відбулося колись десь? Я не знаю. Як ти поїхала з села? О, як я поїхала з села. Коли я закінчила школу, я гарно вчилася в угу. школі. Не було взагалі другого варіанту. Хоча одиннадцятий клас не дуже. Я багато пропускала. Щоб ти розуміла, я екзаміни здавала за молоко. Тобто я приносила в школу там сир, сметану вчителькам, а в неї мені не ставила Енка, коли я не прийшла на перший урок. О, І бачиш. йшла після шостого, бо треба було корову доїти, срочно. Доводилося тобі колись доїти корову? Так, козу. Це трошечки не то, да. але не біда. Е, я ще пам'ятаю в 11 класі. Трошечки не то. Трошечки не то, там масштаб е, інший. Е, в 11 класі я була така вже, знаєш, чуть-чуть е, нарвата, нагла, така душа компанії. Тобто мене любили на перервах діти, але зо мною не дуже хотіли сідати. Е, Чому? Вони мені це не казали прямо, бо я була трошки авторитет, але від мене часто пахло хлівом. А це не дуже прикольно. Тобто, якщо ти зранку йшла в школу і ти там чесала коси, одівалася і йшла в школу, я вставала, доїла корову, е, оці всі обряди, процеси, процедури, е, і потім йшла в школу. Розумієш? Mm -hmm. І я гарно вчилася, і після того, як я закінчила 11 клас, у тебе ти стоїш на розпутті, е, в тебе є два варіанти. Або ти виходиш заміж, якщо ти цього ще не зробила в 11 класі. Або ти їдеш на заробітки, і там когось собі знаходиш, або якось велике ну, лишати... місто, або за кордон. Куди за їдеш? кордон за кордон. Обов'язково угу. за кордон. А, а і... які це заробітки, як правило? Це, як правило, Чехія. Так. А, прибирати. Щось там мити. Угу. Мій старший брат пропонував мені роботу, він узяв якийсь великий об'єкт і казав мені, я тобі допоможу, я буду строїти, а ти будеш ззаді прибирати там плитку витирати, люстри, то все ті типу, здавати готовий об'єкт. Багато б дівчат погодилося. А ти що? Ні, багато дівчат виходять заміж, угу. і в багатьох дівчат є батьки, які можуть їх содержати вдома після школи. Угу. У мене такої розкоші не було, і треба вибирати, як ми живемо далі. І я кажу, я йду вчитися. І всі такі свірчки тут поставили на фоні: В смислі вчитися. Ніколи не йшов, а ти йдеш, де ти йдеш. Ти що, дурна бися вчити? От чому ти так вирішила йти вчитися? Та бо я не хотіла ні заміж, ні на заробітки. Угу. І я розуміла, що. І от я зараз піду вчитися, і можливо в мене буде робота, але ліпше, чим прибирати. Угу. Ні, я ну напрацювалася в дитинстві так, що в мене алергія. Я не хочу робити фізично. От, напевно, ми знайшли причину. Це не бажання робити фізичну роботу. А з -з зі скільки років ти робила фізичну роботу в селі? Я думаю, що з дев'яти дев'ять мені було, коли мами стався інсульт. Вона довго лежала, угу. і все лишилося на мені і на старшій сестрі. Тобто мені було 9, їй було 11, 12. Вона підліток, я дитина, і все хазяйство на нас. І ще приходить старший брат і грузить мене, чого плита не помити. Іди та помий. Але я так не могла сказати. Ти йшла і мила? А, ну, звісно. Угу. Ну, і я дуже хотіла в'їхати, вчитися, щоб потім мати ліпшу роботу. Яку вже фантазувала собі? Фантазувала. Я розуміла, що мені любиться говорити, і я хотіла бути екскурсоводом. Круто! Так, да. і я дуже хотіла кудись попасти якось за межі. Я хотіла подорожувати. І я поступила на туристичне. В Мукачівській, да? да. так? Да. Так. Угу. А знаєш, що в Чому? Це було саме близько. Не до кордону їхати. Mm -hmm. Так, щоб я була в мамі на короткому повідку і кожну суботу можна приїхати щось допомогти. Це була її умова, чи все ж таки це була загально прийнята умова. І моя, і її, і її родичів, і всіх. Так щоб ти поступити... робила? Та, та, кожну і робила? Приїжджала і все одно робила. Так, Ну допомагала мамі. Помагала. Не було вже такого хазяйства, бо щоб поступити на перший курс, ми продали корову перед тим. Ага, тобто так. вони не сильно та й заперечували аж так, щоб протестувати. Вони спочатку такі, типа, та ні, це неможливо, тобі ніхто не буде допомагати. А за учобу треба платити. А хто, а як, а що? Це казалося невозможним саме легко було відправити мене на заробітки. Була старша сестра двоюрідна за кордону, Оксанка Любимка. е, Вона прям продвигала цю тему. Йди, вчитися, все буде угу. добре. Йди. Вона дуже багато років живе за кордоном, і вона продвинутіша в мислях. Ну, так. І сестра старша Галя, вона все казала, як і що поможу. І що я тобі передачу поза жену? Тобто сестри не підтримували. дві. Та. І таки продали корову. Продали корову. І Корова тільки... коштувала 9 тисяч, навчання за рік коштувало 7 у Мукачеві. Ми заплатили за перший семестр, там за гуртожиток і ще за щось. І все. І потім я вже з першого курсу працювала сама. Чим ти займалася? Промовтерством в основному. Роздавала листівки, газети, стояла біля кіоска, питала: Добрий день, ви курите? От ця людинка, то я все була. А на що це питати? Щоб запропонувати другий вид сигарети, мені за то заплатили. А скільки платили? По-моєму, 20 гривень за годину. І цього, що я заробляла на промоутерстві, плюс-мінус хватало. Потім почалося розсміши коміка, і я почала вести весілля і відкинула промоутерство. Як пов'язаний початок введення весіль з розсміши коміка? Напряму. Тобто, е... спершу ти поїхала на розсміши коміка. Да, да, а от я як, після цього, от всього, ви курите, вибачте, знайти в собі відвагу поїхати на розсміши коміка. Бо це одразу ж вистрілила програма. Вони одразу стали дуже популярні. Е... Ти розуміла, що ти їдеш, де побачить кілька мільйонів людей. Та, але я їхала туди з одною конкретною ціллю. Я перед тим виступала, виступила в університеті, це був шалений успіх. Я, мене відправили хлопці, ведучі на відкритий мікрофон в Ужгород. Я не знала, що таке стендап, коли пробувала. І там був американський комік, який приїхав щось там розказати, показати, був відкритий мікрофон, і ми двоє з ним виграли. Його а що ти Періст. розказувала, якщо ти не знала? Що я це розказувала тендап? це, що було на конкурсі краси, на який мене не взяли. Просто історію зі свого так, життя. Що я, от, мов, така не дуже красива, як то мене не взяли. Я ж така красуня. Я ж у 2001-му була місце тячівського садочка. І я виграла не за те, що в журі сиділа моя маточка. Маточка, це хресна. І люди аха-ха-ха-ха, грубо кажучи. І це був успіх, і я думала, що я фрік. А як ти знала, що це зайде? От завжди. Я не знала, що це зайде. Я просто пробувала. Коли ти студент у Мукачівському університеті, тобі скучно. Ну, прикольно раз повчитися в другий раз. Ці предмети це просто дисципліни, я перепрошую. Ну це скука страшна. І тобі хочеться чимось займатися, хтось mm -hmm. піти, піти на конкурс краси, якось щось там. І вони такі відкритий мікрофон по гумору». І я така, давайте. І я виступила раз у другий, в третій, поїхала у Львів на відкритий мікрофон, теж зайшло. І щоб перевірити, чи я не фрік, я пішла на коміка. Що ти вкладаєш в поняття фрік? Фрік це людина, яка... Не дає собі відчут в тому, чого з неї сміються. Типу, угу. сміються не з матеріалу, а з неї, мол, я дурочка. Типу, аге е селючка. Ха-ха-ха-ха-ха. От я так думала спочатку. З образу з... Так, так, угу. так. Ага. А я, дот... думала, я думала, що я Мацевко, розумієш? Хто? Ти знаєш Мацевка? <реку> е, мужчинчик, який співав на да. X-Factor. Да. Да. От він. От я думала, що я Мацевко в юморі. Ага, я така піду не роз... І вони ж то мені скажуть: типа, я пойму якось на. От. Ага, супер. І... А коли ти зрозуміла, що ти не фрік? Е, першої хвилини там, коли я бачила, що вони ну, нормально, адекватно, якось. Ну, все нормально. Це вже От Зеленський туди. з кошовим. А Кошовий, до речі, не дуже той сміявся. Завжди зривався Зеленський. Я передивилася всі твої виступи, кошовий тримався добряче. Може, він був уставший, я не знаю. Тебе це не зачепляло, що йому взагалі не заходило? Не аналізувала це. Там mm -hmm. взагалі не до того, хто більше, взагалі сам факт того, що ти там, це вау. Це для мене було. Ну, я після вчора кози пасла. Тут я стою на розсмішокоміка. Розумієш, не було аналізу того, ой, хто більше сміявся. Та де й приблизно? Ні. Ти сказала, що поїхала вперше, щоб довести собі, що ти не фрік. Ти довела Та. і одразу отримала 5 тисяч гривень. Та. Що це змінило? Це змінило те, що я поняла, що мені це подобається, що я хочу цим займатися. І що я хочу іще раз цього відчуття, коли люди сміються. Саме сильно мене прикалувало в стендапі, що мене слухають. Uh -huh. Uh -huh. Yeah, Після yeah. того, як вони почули, в них ще є якась реакція. Вони посміхаються, сміються, чи аплодують, чи кривляться, але вони мене слухали. Хто коли мене вдома слухав? Восьма дитина в сім'ї, маленька. ніхто тебе не питав, що ти взагалі. Розумієш? А тут мене слухали. Тебе показують по телебаченню. Да. В прайм тайм. Зеленський вже тоді супер-мега-вау! Зірка number one комікс в країні. Що сказали родичі на це? Який був коментар? Коли був перший раз оці п'ять тисяч, особо нічого, це не було нічого вау. Угу. Не хочу обіжати також з села, але буду. А що вони мені зроблять? Да, Закопають мене в траншеї, де мав бути газ? Було таке, ну було й було, грубо кажучи. Такий вау, але нічого особливого. Е, прям розмови почалися після перших 50, тому угу. що там теми були такі, що їх стосувалися. Так. Да. Е, старший брат сказав, що це не окей, що я позорю. Сім'ю, що таке не можна виносити, таке не можна говорити. Е, мамі казали родичі, що за мною треба придивитися, мене треба приструїти, бо я так заміж не вийду, якщо я буду так. Це найосновний страх у мами. Наш священник думає, що наша сім'я першою попаде з нашого села в рай, тому що ми найбільше і найдовше тримали піст. Ну, М'яса в нас не було, але йому ми казали, що в нас піст. Сама основна претензія, що не можна ці всі приколи виносити людям розказувати. А ти, що ти стаєш популярною, заробляєш гроші. Ну, доводиш... Вони вже не сильно розуміли, напевно. Угу. Тебе це ранило, їх ремарки? Думаю, так. Що ти відповідала? Нічого. Мовчки сприймала все. Я єдина, з ким я про це говорила, це мама. Мені не плівать на її почуття. Я хочу, щоб їй не було так важко. І було багато розмов, дуже різних. Було таке, що я кричала, що я там е, вона приходить е, в гості до когось, їй показують на відео, що я матюкаюся, мама мені дзвонить, плаче: ну що ти матюкаєшся? Що ти, маму, позориш? Я тільки що з церкви. А ти що казала? І я була ситуація, коли я прям наричала, наматюкалася, значить, пішли вони туди і туди. Коли за мене кажуть щось погане, плюйте в лице. Ви хоч раз чули, бо я вам за когось щось дзвонила, казала погане. Угу. Коли мене хвалять, дякуйте, коли кажуть щось погане, до побачення. Все, я скинула, не говорила з мамою два дні, через два дні я їй перезвоню. Ви мене поняли? Я тебе поняла. Важко, молодець. Важко. І їй, і мені, але реально, це єдина людина, за чиї почуття я переживаю із моїх родичів. Про все друге, там не треба теж втратити сил. У вас своє життя, у мене своє. Ви мені не допомагаєте, я вам не мішаю. Важко. Дуже легше. Я перед тим. Я все ж таки хочу з, трохи ще в стендапі зупинитися в гуморі, бо мені цікаво сьогодні, що ти скажеш. Три роки тому в одному подкасті на питання Три твої топ-коміка, рейтинг був твій зеленський житков байдак. Вася угу. Байдак. Який сьогодні рейтинг топ-коміків, на твою думку? Зеленського ще можеш рахувати коміком? Це твоя думка. Я думаю, що можна, тому що у Вікіпедії пише, що він комік, він молодець. Це того, кар'єра в нього пішла вверх. Вон ну покаже, не коміка вже вже пішла. Так, він зараз вже не працює коміком, але він все одно авторитет для мене. А як ти вважаєш, він втратить цю легкість жартування? Він був майстер імпровізації, миттєвої імпровізації. Це, так. до речі, те, що я він хотіла. він і зараз імпровізує, але вже не в гуморі. Просто видно, що там в перший рік так, він всі свої інтерв'ю, виступи прикрашав якимись дуже смішними пасажами, або остроумними. астроумними. Це його фішка. Так. зараз, звісно, коли ми в такі страшні часи живемо, там сильно не пожартуєш, але. Це, до речі, про природу гумору, а воно може втратитися це вміння, цей скіл. Тобто він колись відпочине, можливо, відновить своє здоров'я, і ти можеш собі уявити, що він виступатиме знову на якійсь сцені, в гумористичному Можливо, він, він не прям виступатиме. Ну, це не буде сольник в жовтневому, Володимира Олександровича, але жартувати він буде 100%. І це будуть такі перли історичні. Чому ти так впевнена: людина з 20-го року керує країною, яка переживає пекло. Тому що рано чи пізно це закінчиться. І коли ми переможемо, настрій буде гарний. Ми повернемо всі свої скіли. Е, ми їх не повернемо. вони… Ну, ті, які піддавлені сьогодні. Так я впевнена. Добре, Зеленський, ще хто. Е, я думаю, що номер один зараз ті коміки в країні, хто? Хто більше... Ну, вони вже не, не так жартують, тобто їх рейтинг як коміка паде, але вони все рівно номер один, того, що Ну, це коміки, які пішли воювати, які поміняли мікрофон на автомат. Прикинь, є такі. Це ера, мені здається, час, коли до цієї професії нарешті почали ставитися серйозно. Бо треба бути дуже серйозним і далеко не клоуном, або очолити країну, або піти воювати, або робити такі мільйонні збори. Цим займатися. От, наприклад, барабуха є такий комік. Можливо, він був не і не найпопулярніший, але те, що вони роблять, це заслуговує поваги. Віктор Розовий, Ліпко. Тобто сьогодні ти оцінюєш і взагалі вкладаєш в поняття комік соціальну позицію, не вміння жартувати перфектно? Я думаю, так. Якщо комік. Іде е, під час війни на війну воювати, захищати своє, от, свою можливість потім виступати. Це автоматично номер один. Це перебиває любі рейтинги. Я не очікувала це. Чого? Це? Я е теж не е зразу е до цього прийшла. Я, я, я певна. думаю, що гумор, з яким вони повернуться. Це буде прям вау, От в це точно вірю, що там Ніхто то Ніхто там не точно з, з сечового міхурана треба буде діставати шуточки. Знаєш, так. вони будуть просто валитися. А от зараз в ці часи просто мені цікаво, тому що я також розумію, що є певний попит на гумор. Це правда. І він такий, знаєш він такий цей попит, він жадібний. Ми я там знаю. з поляковою, наприклад, не комікеси, але не. ми залишили на, на моєму каналі випуск дорослих дівчат, хоча це іноді просто лють, тому що ми сидимо і об, обсмоктуємо там якісь жіночі штучки. І я думаю, зараз там 10 хвилин тому була тривога. Ми одного разу тут писали, коли оцей був страшенний денний обстріл. От в день пам'ятаєш, коли дітки бігли по вулиці, і страшенні були відеокадри, коли просто бомбила на світошина, уламки впали. ровно через 10 хвилин ми нам не дали читати новини, що відбулося. Тривога закінчилася, ми отутоньки сіли і записали, навалили чергове щось там, типу про стосунки з чоловіками, бла бла-бла. Але ми розуміємо, що в нас жодного негатив... негативного коментарю немає, бо люди хочуть, бо люди кажуть: Господи Боже, я хоча б на півтори години. Відволіклася. Я знаю, що як на це називаю. Возможно, е, є якийсь термін. Е, мені здається, що це фізична необхідність у гуморі. Звісно, так звісно, це, це коли, навіть хімічна активність і реактивність все. Не просто тобі хочеться по хіхіха, -хі -хі, а коли ти розумієш, що якщо ти зараз не хіхіха, -хі -хі, то буде дуже сумно, фізично в першу чергу. Коли від цього від напруги, від негативу, від страху болить тіло. Як будто ти хвора, але ти не хвора, організм здається. У мене в житті була ситуація, коли я це відчула дуже чітко. В мене три роки тому помер старший брат. І окрім факту, що це вже горе, що я Розумію, що мамі потрібно буде ховати дитину. Це саме неприроднє, що може бути. А я, маму, дуже люблю, мені їй дуже шкода. Неприкольний прикол був в тому, що це був карантин ще, а він помер за кордоном. Mm -hmm. І його тіло треба було транспортувати додому, щоб тут його поховати. І ми чекали сім днів. І потім іще вдома похорони. Тобто весь цей процес від моменту, коли мама дізналася, що син помер, до моменту, коли е, його поховали, пройшло 10 днів у роді. І коли там перші дні е, це сльози, це горе, це приходять родичі, це ні про якийсь сміх і мова не йде, ніхто навіть не посміхнеся нічого, mm -hmm. то на четвертий день. Коли вийшлося поспати, коли якесь непонятне, ти вдихаєш, видихаєш, то чувствуєш, що це необхідно якось змінити фізично цей стан, бо, ну, а ніхто ще, бо ми не знали, скільки треба буде чекати. Угу. І я розуміла: якщо я це відчуваю, а мені там 23, як моїй мамі. І в нас була розмова з сестрою, коли ми щось там похихікали, так, щоб ніхто не бачив, і таке, фух, легше стало. І вона каже: Йди мамі, йди, поговори з ним. І я така: в смислі, що? Вона каже, хто з нас? Артістка. Я чи ти йди, поговори з ним, щось і похихікай, щось із ним і їй буде легше. І так і було. Да? Так. І я приходжу до мамі, щось починаю якісь мелочі, голову задурила, зафіглювала, і мама усміхнулася. Ти прикинь, і я пам'ятаю фізично це відчуття. І ти би знала, як на 10-й день заходили чорні шутки. У мене є багато жартів про. Мамину смерть, того, що ну, ми це переживали. В неї були два інсульти, я була мала, і в нас вдома розмови про те, що мама помре, їх було багато. Це не то, щоб норма, але про це говорилося. У мамі був період, коли вона гроші на похорон складала, потім їх, звісно, потратила, бо вона транжирка страшна. І ми з цього всього сміялися. Там, я мамі подарила якийсь платочок, е, вона каже, він гарний, я його в церкву візьму, але в цьому мене не хороніт. Кажу, мам, лиш ви заснете. Добре, що ви сказали, що вам не подобається, грубо кажучи. І от ці шутки, що я говорила на розсміши, коміка, ще десь, це все правда, розумієш? Ми це говорили і дома. І ну там на десятий день таке неслося. Ну, не, не всі прям сиділи і вечір розумію, гуму да, зробили, да, але десь-не-десь. І це був такий щирий сміх. Коли сміється тіло, з цим пов'язано те, що стендап, як я вище зараз, набув аж отаких от да. розмірів. Да. Ти знаєш, що я не впевнена. купити квитки сьогодні на сьогодні, наприклад, і сьогодні на завтра, не купити практично квитки в Києві на жодний стендап, там, не знаю, у підвалі, в ресторані, в клубі біток. Так, да. із за фізичної потреби людей сміятися. І це то, що я кажу, що вроді хі-хі-ха-ха, клоуни. А зараз до цієї професії будуть ставитися серйозно. Тому що це необхідно. Це Люди влюбляються в людей, які їх смішать. І саме зараз це дуже сильна, абсолютно любов. Зараз ти погоджуєшся, що в гуморі є неприйнятні речі. Не можна жартувати про смерть, трагедію, про щось. Про відкриті рани. Так, а якщо їх стає все більше і більше? Плюс зараз нашаровується абсолютно риторика, що цей дощ надовго, і що взагалі не зрозуміло, коли і що? Як взагалі перше моє питання народити ті жарти, коли ну, в самої всередині? Мабуть що, я не знаю, як в тебе. До речі, як в тебе всередині зараз? Плюс-мінус? От коли в мінусі, наприклад, як їх народжувати? І які є обмеження. Коли в мінусі е, ліпше не писати, того, що шутки злі, агресивні, е, негативні. І вони не зайдуть, так? Вони зайдуть. Вони дуже зайдуть. Люди зараз таке люблять оцю жорстокість, агресію. Ще їм можна якогось Yes. Вони Але люблять. я стараюся це робити лагідно, бо це те, що помінялося відколи mm -hmm. вторгнення. У мене гумор завжди був. Я була злюка падлюка недоброзечлива. І, грубо кажучи, там ага, прийшла пара, ви розійдетеся. От із цього я сміялася. Ага, у вас є дитинка? Ну коли вона виросте, ви підете скоріше все так буде. Там вам 70 років, як довго ви ще будете е жити, е нам мішати? От такої було. Я завжди хотіла бути. Ложку дьогтю всю бочці меду. Така я буду. Мені здавалося, що якщо ти добрий, доброзичливий, то ти слабак. Угу. А, то... а зараз як ти думаєш? А зараз я думаю наоборот. Не вистачає добра, любові, підтримати людей. Там, Якщо зараз приходить пара, я така, що ж ви коханку не взяли? Треба якось себе. Моя ти Так, Але розумієш, це я не, не перечу собі. Тобто я така, якісь колкі, такі е, колючі угу. речі, але вони добріші набагато. Епізод е, я побачила в сторі з Уреміни, що вона була на твоєму концерті в жовтневому, бо в тебе був пергонанс. якийсь пасаж. До речі, про мене. Та. Я точно не пам'ятаю, я можу помилятися, але ти висміювала те, що Єфросиніна пішла до раміни, а потім Раміна до Єфросиніни. Отак вони ходили одна до одного, бо думаю, що це комусь цікаво. Щось грубо таке. кажучи, там я тобі процитую: там було що е нащо мені знати, що Раміна думає про Єфросиніну, і наоборот, що всі ці інтерв'ю такі популярні зараз. Тому що ми всі сидимо і чекаємо, коли хтось скаже якусь ху. От що саме цікаве, коли щось одне розлетиться на меми. Так це інтерв'ю буде саме популярне, і ми ж з тобою зараз розуміємо, що це людям типу необхідно. Ми їх так. відволікаємо. Принаймні, от наше інтерв'ю зараз буде стояти одне. А під ним і над ним буде купа інтерв'ю про те, що фронт паказачнувся завтра. Кінець війни. Що думає Буданов, коли ми в Криму? Та. Там, той розвінчав цей і люди вихоплять, мабуть, щось собі, особливо жіноча аудиторія, яка буде писати: Боже, це як ковток повітря, це як ковток повітря, нарешті не про війну. Люди це визнають. Добре, це моя позиція і твоя позиція. Але що робить Роміна? Вона, як людина, Якби ти дивилася інтерв'ю її у мене, ти б, ти б побачила, що вона дуже вразлива дівчина. І що так. таке ставлення, як ти його задумовила, для неї прям болюче, ну прям болюче, прострілюючи. Вона йде до тебе на сцену. Угу. І на сцені вона починає тебе розубіждать, розказуючи, що. Нічого ти, мовляв, не розумієш. І вона починає те, що я побачила в сторіс, це те, що вона тобі казала рівно те саме, що й мені, що її буліли, що її обзивали, ображали. І я бачу, що на сцені дівчина, яка і так живе там, в психологічному певному там, uh -huh. всередині, ще й настільки тригернулася завдяки там, тому твоєму жарту. Щоб пішла, і отак на 4 тисячі да, в жовтневому, людей сидить, пішла і ще вскрилася там вже по В'єни. От що ти відчувала в той момент? В парку війни я була на Донбасі, знімала дуже важливі випуски, але всі силу чомусь через інтерв'ю Поля з Поляковою, Євросиніною та Ловодою. Скажи, будь ласка, що це за і ти також жартуєш на цю тему? Дуже характерно для неї, мені здається, твоя остання фраза про вскрила вени». Угу. От є такі люди, які дуже люблять самогубство, але публічно. А в неї це не самогубство, а постійні ранення. Тобто вона не може себе. Е... Як це було? Е... Раміна покликала мене на інтерв'ю. Так. Я не пішла. Чому? Бо вона мені здається. Негативним не персонажем, а негативну людину. От вона така, якою я стараюся не бути. Тобто, якщо я ці всі свої трабли, проблеми, що мене булили, що мені було важко, перетворюю в жарти і цим веселю людей, вона приходить і цим грузить людей. І коли вона це робить у себе на території в, в інтерв'ю з тобою, окей, я не прийду, не сяду між вами і не почну шутити. Uh -huh. А це було трошки інакше. Мене це здивувало, і в чому прикол? Е вона прийшла на концерт, е і в кінці я кажу, задавайте питання. Uh -huh. Вона піднімає руку, я така, кажіть. Вона каже, це яра міна, я про неї шутила. я така, окей. Е вона каже, може, я вийду на сцену? Це я така виходь. І я собі як уявляла, вона вийде, зробить мені неудобно, що вона тут і вона це чула. І я така, та нічого страшного, може, я ще щось докину. Так. Е... Вона задасть питання, я відповім, вона сяде. Ні, вона вийшла і починає задавати питання якесь дуже довго про те, чого я так багато роблю. Я їжджу на фронт, я се, я то, я що да, там да, іще, да. я така молодець, угу. а люди бачать все одно е, якусь мелоч. Типа що це? Я така, ти мене це питаєш? Ну, чого ти мене питаєш це? І вона не віддає мені мікрофон, і вона знаходилася на сцені пару хвилин, говорила, як її називали погано, що її булили, що її все, що її то. І мій концерт, який я вела, ти знаєш, як коли на весіллі тост бере випивша маточка, ну все йде добре, все по сценарію, все круто. Зараз має бути торт і всі розходяться. Маточка бере тост і весілля завертає кудись взагалі не туди. І в мене от це, відчую, це було на сцені. Я в якийсь момент, от якщо б це було до вторгнення, я б просто забрала мікрофон, і кажу, люди б посміяли їх і га, я така, ну а що, от така я була. А тут я розумію, що їй так важко, вона жаліється прямо на сцені, не можна її обідати. Вона ж не брешена, до речі. Вона не бреше, вона, така, вона та. каже, так, як є. Але так. сходи, ну коротше. І я, щоб дати їй поняти, що хватить, я просто присіла в якийсь момент на сцені, мілася mm -hmm. за голову, і люди почали аплодувати. Типу, «Хі-хі, му поняли твоє ставлення. Секундочку, пан Петро продовжить нам оренду ще на годину. <звук> Вона сіла, я така, фух, видихнула все. Я ще щось зашутила, розходимося, бо я побачила, це вже був кінець виступу. Як люди почали вставати і уходити, а це боляче бачити. Я знаю, що концерт пройшов добре, я знаю, що він затягнувся, але люди встають, уходять, а ми ще на сцені. Це дуже боляче. Я така, все, сідай, дуже дякую. Ми з нею договорилися, що поговоримо про це на подкасті, але не ти підеш, не я піду до тебе, а ти до мене. Окей. І після мені було важко. І я і їй чому? написала, ну, що це взагалі сталося. і її що, шкода... що причина того, що тобі було важко? Ти ж, типу, можеш... Мені було важко, що це сталося, що я випустила це з-під контроля. Що була така якась негативна нота в кінці. Це в тому, що був трохи споплюжений твій виступ? Чи і взагалі що воно перейшло в те, що дівчина, ну. ну... Це Як було сказати? неумісно дуже. Це був не тренінг жіночий, де було така взагалі, позиція. Да. Ну ні, це взагалі не на користь кори людині, людині самій, і це і їй було не на користь. Розумієш? Тобі так. не хотіло? Так. Добре, Тобі не хотілося не оце все робити, не послати про себе, а просто обійняти і сказати: вибач, я не знала, що тобі так аж важко в житті. Не було такого Ні, рефлексу. Я не, о, не ображала її, не ображала її особисто. Я не висловлювала щось проти неї. Я uh -huh. говорила про інтерв'ю в цілому uh -huh. і вас навела в приклад. І я не можу собі уявити, що ти приходиш до мене на стендап і щось там починаєш. Ну розумієш? Ні, в мене з почуття гумору все ніби Та довго. тут навіть не в гумор. Короче, само іронією єдине. І це було якесь бажання показатися, що я тут. Вона могла задати це питання знизу, і цього бо всього не було. Ні, вона вийшла на сцену. Вона в сцену це хотіла задати, щоб всі побачили, що вона тут. Сьогодні ти дозволятимеш публічній людині, якщо вона хоче вийти на сцену, вийти. Так дозволиш. Ну тобто, ти знаєш, що ти будеш ризикувати знов потрапити в таке? Ну, ризикувати прям ні. Дивлячись, хто це буде. Не, не було прям ризику, я не розуміла, що це ризик. Я така, о, та вийде, та я не маю нічого проти. Постоять дві гарні дівчатки на сцені. Зроблять угу. нам фото, може, це буде якийсь заголовок до наступного інтерв'ю. Угу. Я не знала, що буде. І єдина емоція, яку я відчувала, мені було її шкода. Я їй на наступний день написала, як ти все гаразд. І вона така, а що не так? Все нормально, чекаю запрошення на подкаст. Чи що там мало бути? Я така, ти навіть не зрозуміла, що це стало. Тобто, мені було тяжко, люди, крінжанули, уходили, а ти чекаєш запрошення на подкаст, про це поговорити. Ок. Але я не хочу. І не состоявся цей, бо вона мені дуже. Я хотіла зробити таке інтерв'ю, трошки. Те, де Я би задавала якісь питання, але з такою, знаєш. Угу. а з нею неможливо це зробити, бо їй так шкода. От з тобою можна. Дякую. а з нею – Я ні. чомусь думала, що ти й до мене ставишся так холодно. Ну, ну Холодно це добре, але якщо б я тебе жаліла, ну це Їх. дуже, розумієш, це, це погане взагалі відчуття до людини. Така жалість. Ні -ні -ні. Дякую. Ну, вот. Продукт би отримався, але він би був дуже негативний. Цікаво. От знову ж таки, як ти бачиш ситуацію, наприклад, з тих самих соцмереж, як угу. ти потім чуєш її у, скажімо, інтерпретації фігуранта, блін, це це цікаво. Знову, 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 знов мільярд раз повторюю людям, що не треба робити аж усі висновки з того, що ви бачите в когось в соцмережах. Гроші. Бідність в дитинстві вона дуже сильно зумовлює ставлення до грошей в свідомому віці. Угу. Дуже сильно. Ти такий. Тебе є гроші в тебе вони є, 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 є. Оці ручки їх заробили, не крали. Але ж все одно там такий десь принешпорив, десь там приберіг, ну така економність. Ну от воно все, Як воно так. сказується. А в мене ще й радянські часи. Ми по шість по, по років мамі на шубу накопичували. Потім тато купляв магнітофон і знов шість років на шубу. Мама, до речі, так би шуби і поїхала з тієї керчі. Але ти все-таки інше покоління. Ти все-таки таке, і сьогодні мені здається, по своїй природі антагоніст. Тобто, ніби з тобою такий шаблон не має спрацювати, цей алгоритм. Ти маєш бути, типу, або транжирою, або не. розервість труси в різину, зароблю і все. Як. Е Життя в бідності, будемо називати речі своїми іменами, бо ти сама це говорила, сказується зараз на твоєму ставленню до грошей. Хочу сказати, що бідність, вона в першу чергу не в кармані, вона тут. во. І мало того, що ми були бідні, ми ніколи не стремилися до того, аби стати багатшими. Не розглядався такий варіант. І замість того, щоб хотіти мати більше, ми просто. Як будто би хейтили тих, хто має. Ух ти! Так. <рігул> тобто в мене там звідки я рахуюся, що якщо людина має чуть більше, ніж велосипед, значить злодій, значить бандіт, Та -та. золота цепочка на шиї. Це багата О, людина. Але, скоріше за все, ці гроші були зароблені нечесно. Тобто, достаток, багатство воно прирівнюється до нечесності. От ми бідні, ми чесні. Ми робимо тяжко зранку до вечора і ніч за то не маємо. Ми чесні люди. А хто працює 4 години в день і має стільки грошей, та як то-то, то-то? Все злодії. От я на цьому росла, е і в нас не було ніякого грошового фінансового прогресу. Тобто, в мене була мама, в якої була пенсія, і все. І в нас була корова, ми продавали молочні продукти. Не було такого, що там через рік буде то, то, якісь mm -hmm. плани на майбутнє, там, хтось тато привезе заробітків. Ми розуміли, що на наступний рік буде так точно. Ще через рік буде хуже, того, що ціна піднімуться. А там дитячі гроші, які мама на мене получала до 18 років, бо в неї у ну, нас неповна сім'я і багатодітна. І мама отримала по 280 гривень в місяць. На кожну що їх, дитину. Що їх не буде. Ні, лише на мене і на старшу сестру, бо ті вже були старше 18. Uh -huh. Тобто на наступний рік буде ще гірше, але я вже буду велика, я зможу працювати і десь щось заробити. А ті, хто має більше, ну це фу, це ужас. Багаті люди, це крінжа страшна. І я... економність якась така є хвороблива. Страшно. Це як. Ем, ну, дивися, я коли, наприклад, переїхала в Київ, я знімала кімнату, я три роки ну, прям бідувала бідувала, потім прийшов карантин, ми жили в, в борг, не було чим платити за ту квартиру. Я дякую хазяїну квартири за те, що він не вимагав від нас нічого. І ви це ти з ким жила? Із дівчатами. Угу. В одній кімнаті. Е... Ні, В своїй кімнаті я жила сама, так. а вони ага. там ну, коротше. Тобто ви по кімнаті та, та, знімали. Та, та, знімали. Угу. І в той період, коли я мучилася, бо не було що їсти. Не було чим платити за квартиру і заробітків ніяких не було. Я чувствувала себе морально комфортніше, ніж зараз, коли мені дають там гонорар в конверті. Ти жартуєш. Я тобі серйозно говорю. Фу, я аж така, Коли я реально, коли я бідувала і там рахувала копійки, маршрутка стояла щось 9 гривень, а цей 8. чи що, Щось таке. Mm -hmm. Я така: ні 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 поїду тут, бо. Грубо кажучи, от такое було рахувати копійки. М -м -м, мені було морально комфортніше. Я така, ну ти в Київ переїхала, треба пострадати. Бідність це нормально. Мені тоді морально в голові було комфортніше знаходитися, ніж зараз. А ти могла тоді, наприклад, пошукати роботу? Тобто, ти могла свідок? і шукала, і в мене був а. стендап про те, як мене в ескорт кликали. Тобто був якийсь період, що роботи те, не було взяли? ні в кого. Е, там уже я не хотіла. В е, цей період він був перешучений, ми то прожили. Я знала, що рано чи пізно все буде окей, бо прийде робота. Тобто я зароблю, все буде добре. Угу. І так і було. І в мене все, я стала набагато проще ставитися до того, що чи нема грошей, чи є в лютому, коли почалося вторгнення. Так склалося, що я опинилася в Мукачеві. 23 лютого в мене мав бути виступ в Буковелі. Uh -huh. І 23 я гостювала в свого молодого чоловіка, він ще жив у Мукачеві. Я була в нього і мені дзвонять з Буковелі, кажуть: не буде виступу. Люди масово виїжджають із готелів. Uh -huh. Я така, ви що дурні? Мені треба ті 200 доларів. Куди вони їдуть? Я їду, ну як то то? Вони уїжджають. Твій гонорар 200 доларів. Ну тоді був. 23 лютого, 22 року? року. За стендап. Перед великою залою. Ну, там не велика зала, це в готель, і там у них Ну Актова був зала така є, ресторанчик. Так, так. так. Угу. Е, я така, та де, ви що? Ну, Окей. І Я думаю, ну та я тоді їду в Київ, що буду задержуватися. Мій молодий чоловік каже: лишайся, поїдеш завтра. Ага. Ще на ніч лишайся, поїдеш завтра. Спойлер, я не поїхала, бо почалося вторгнення, я лишилася в Мукачеві. А я приїхала туди з рюкзаком. І в мене в рюкзаку було таке платічко, похоже на це, туфлі, каблуки, косметичка, я ж артистка, їду Забирали на виступ, виступ чисто. І все, ні документів, ні грошей, що я там собі назбирала вже на той момент, угу. нічого. Взагалі нічого. У мене є цей рюкзак, не мені речей, де я піду в тих каблуках і платічку, і косметичка. А я не фарбувалася поки ще дуже довго. Я ходила в речах мого молодого чоловіка перший час. І була ситуація, як я поняла, що. Навіть якщо нема грошей, я вже тут не бідна. Ми ходили е, перші дні на заправки вечором, і люди дуже багато виїжджали за кордон, були великі черги на дорогах, і люди, хто втомлювалися, ставали поспати на обочину, на заправках. І ми заглядали в машину, шукали сім'ї з дітьми, щоб покликати їх до себе переночувати. Mm, Це кіно було всі... кіно страшне, не всі даже відкривали вікно. І так, скільки була, історій було в та, тому, що люди отидали дітей. Сім'я велика, машинка мала, а їх вилізло багато з машини чогось. Їх там вже було 6 чи сім чоловік, двоє старших, прям дідусь, бабуся, двоє подружжя і двоє дітей. І ще хтось, по-моєму, був. І собака, чи кіт, щось таке, знаєш, коли арифметичне між котом, і псом от якесь таке створіння. І вони заходять, і ми розуміємо, що. ну, ми зазвичай коли когось пускали, ви на велике ліжко, ми на маленький диван. А тут вони займуть і ліжко, і диван, і ще комусь внизу треба простелити. І мій молодий чоловік каже: Та ви тоді лишайтеся, ми переночуємо в мамі, зранку будете уїжджати, всі за кордон їхали. Просто лишите ключі, я прийду на той час. Ну, Припух навіть тот собака, який такий, в смислі, я відкликаю молодого чоловіка кажу: слухай. Ти молодець, це твоя квартира, це твоє рішення. Але ну, ти не боїшся лишати чужих людей? А Він каже, а що вони од нас украдуть? Подивися, у нас нічого нема. А в нього ну, реально нічого нема. У нього гарна квартира, але вона навіть не замебльована. У нас мінімалізм був страшний у нього. І він каже, А що вони вкрадуть? Матрац, де вони його засунуть? Ким самим не є в машині? Йде? Що вони вкрадуть? Ложку і вилку? І я така, реально, у нас нічого нема. У нас нема що красти. Тобто, якщо б ці люди були професійні злодії, і ми їх лишили з усім, що в нас є, вони б ніч не вкрали, ні в мене, ні в нього. ніч нема вдома. І я така: ого, та й ніч страшного. От я викупила, що в нас нічого нема, а мене це не ужаснуло, а мене це якось та й добре, нам нема що тіряти. А як це пов'язано з тим, що в тебе немає комплексу або боязні ніщити? У мене був комплекс, що якщо я бідна, значить я хуже, ніж другі. Угу. Якщо я хуже виглядаю, якщо я їм не так виїду, якщо я не приїхала на своїй машині, значить я хуже. Оце от бо це от меншовартість, бо я з села. А значить, в той момент я, ти я не недо. відчула того. А в той момент взагалі ні. Ну, давай так, погрішність на те, що то було дні, коли взагалі насрати було на все. На все. Якщо чесно. А от зараз яка ситуація? Вона плюс-мінус, ну, не така точно, бо в нас вже щось появилося, Ми переїхали в Київ, хоча там теж нема що особо uh -huh. украсти. Але мені вже не страшно, що я, що я в якийсь момент все втрачу. Я знаю, що у мене є я. І ти Якщо я сьогодні все втрачу, завтра я щось зароблю. Угу. Ось таке з'явилося. І те, що я зароблю, це непогано. Раніше, наприклад, щоб там, продати кілограм помідорів, треба було так ярити. Ти знаєш, скільки часу треба, аби виростити помідору? Рід. Я помідори не їм по сьогоднішній день. Це, я... а скільки? От весною ти садиш розсадку, а помідора в ще вибаглива гнида. От огірки, наприклад, це топ овоч, Того, що він в'ється сам, то хоч куди. Ти люблю. просто посіяла, він так. росте, то осінню прийшла, огірочки вона збирала. Помідора. Ні, вона вийшла так, така. Значить, її треба одну. Цю розсаду. Ти се смієш, а це, це травма, я тобі говорю, значить, розсада, вона така самостійна, і її треба прополоти, покопати, потім землею підгорнути, потім палку засунути, раз прив'язати, в другий раз прив'язати, щоб її вітер не зламав, бо вона слаба. Ну саме оце так, от, так, слабе. І потім в кінці літа буде помідорка, якщо її слимак не з'їсть. А назбирай кілограм, піди та продай, розумієш? І тоді, коли ми заробляли там 8 гривень, це було ого, це правдиві гроші, це я молодець. А зараз, коли тобі дають там за 15 хвилин набагато більшу суму грошей, я чувствувала себе винуватою. Я така, та не може бути. Та а де? зараз теж відчуваєш? Ні, зараз це нормально. Ага. Коли мені скинули перші гроші за розмішоком, яка я їх не тратила. Я не. думала, що я вкрала і в мене зараз заберуть. Вони поймуть, що це недорозуміння, мені позвонять із банку і заберуть. У мене і карточки до того моменту не було. Щоб отримати виплату, треба було карту завести. Ти збільшила гонорар? Так. Як ти прийшла до цього висновку? Адже навпаки, всі поймали. Коли тягнули, коли війна, хтось там взагалі. Коли мені пошептала одна організаторка, що твої колеги беруть більше? Ти виступаєш хедлайнером, ти закриваєш. Окей, буде, якщо ви будете брати одинаково, а ти береш трошки менше. Тобі треба підвищити гонорар. Тут, мабуть, що совість ніяк не здригнулася. Ну, це не совість, це вже просто ринок такий, коли там не знаю, якщо б в других дорожали помідори, мусиш і ти підняти ціну, щоб бути на ринку одинаково. Оце таке. На що тобі сьогодні шкода витрачати гроші? На алкоголь. Так. так. А любиш хільнуть? Люблю пивко, страшно. І шкода собі пивка купити? Шкода того, що алкоголь це не то, на що треба тратити гроші взагалі в цілому, а зараз тим більше. А на що треба тобто, тратити? Тобто, якщо раніше купити коктейль за 300 гривень і чувствувати себе королевою, баром – це ок, а зараз ну, коктейль. 300 гривень. Вип'я пивко, та йди додому. От такої. Або додому купляти алкоголь це страшне. Ну, я розумію, це пов'язане з тим, що батько пив, це можна. І це бити. теж. І батько, і в сім'ї так в цілому було заведено: що е, якщо яркий приклад, е, – весілля. Старшого брата чи в старшої сестри мені 6 років, чи 7, чи коли хто там женився, і роблять весілля на 300 чоловік, і в першу чергу купують багато ящиків горілки. Mm -hmm. Там, щоб 300 людей, це скільки? Там, 15 ящиків водки треба. Чи менше. І я пам'ятаю, коли це все привозять і пакують все в маленьку кімнату, ці всі ящики водки. Я думаю, блядь, продайте бутилку водки, купіть мені шляпки, грубо кажучи. Угу. Така, чого горілка така дорога, і всі її так много купують. Тож, коли ти мала, є це відчуття несправедливості, бо ти ще її не п'єш. І потім є там на чомусь зекономити, купити дешевшу ковбасу. На олів'є, але купити бутилку горілки, бо гості прийдуть. Я водку не п'ю, моя сестра старша горілку не п'є, ми ще діти. Мама хвора, вона не п'є, але прийдуть гості. Треба купити дві бутилки горілки. Ну і тим бачити, потім бачиш, що з тими людьми буде від тієї Ta. горілки, бо це ж все перевертається на Як правило. І нікому от цього не прикольно, але всі це роблять. І не було в моєї мами принципіальності, що я не буду купувати водку, бо ми її не п'ємо, бо прийдуть гості, треба почастувати. В чому честь. І от з такими претензіями знаходитися тут це окей. Знаходитися там це ти ворог народу. Що ти таке говориш? Навіть зараз, так? Ну, звісно. В давнішньому інтерв'ю, але все ж таки ти сказала, ти ми що це. Ти ж це в одному лише. Ти зізналася, що тебе били брати. Так. Цього факту достатньо, щоб зараз не лізти і не розбирати, бо я знаю, що це боляче. Коли Але... б'ють брати, коли, коли тебе б'ють, мій старший брат це найближча і найдорожча людина з усіх, які мене били. І от Так, це боляче. Вони на той б'ють. Щоб було боляче. Ну, таке закономіці. Це скалічує життя і психіку надовго. Так. Да. І оскільки я багато стикаюся саме з дівчатами, яких били, і відчими, і батьки, і брати, я, по-перше, дуже дякую тобі, що ти мене зараз не послала за це запитання. Я хочу, щоб ти зараз сказала, що робити дівчинці в шість. Десять років, коли її побили родичі? Тікати? Куди? Я тікала в сад, коли не зима була. Бо є така штука, що якщо побили раз, можливо, вони вернуться. Бо тих, хто б'є дітей, дуже роздражає, що вони плачуть, кричать, і вони, як правило, вертаються. Тобто, якщо тебе ще не побили, просто угрожають, тікай. Якщо вже побили, все одно тікай, якщо є, куди? Тікай, перечекай і повертайся, бо ж нема де куди йти. Та, перечекай і повертайся. Вони або заснуть, або підуть, або їх пройде. Різні варіанти. Але саме ліпша саме порада в цьому ж ти запитала, це тікати. Просити про допомогу, якщо ти підліток, це працює. Ні, як? якщо це відбувається, то ті, хто тебе оточують, вони як мінімум не проти, вони тобі не допоможуть. Тобто, якщо було таке, що е, мене б'є брат е, там, ремнем, наприклад, і я жалуюся мамі, то могло казатися, що це мама його попросила мене за щось наказати, щоб вона мене не била. Е, потім мама зрозуміла, що це дуже прикольний е, пульт управління, як будто. І вона погрожувала братом. Ти знаєш, як я між дітьми? Я мамі скажу, мама тебе насварить. У нас було таке, що мама, от приїде брат, ти своє получиш. От отримеш. І кому ти пожалієшся? І ще дуже часто, якщо це відбувається, наприклад, в місті ти можеш пожалітися там, сусідам у школі, де це не норма. І на це можуть звернути увагу, там, викликати поліцію або ще щось. Коли ти знаходишся в таких умовах, як росла я, не можеш це нікому розказати, бо всі так знають, бо це відбувається майже в кожній хаті. Ну, це норма. Чому? Бо нема психологічного розвитку в людей. Він є, але він дуже-дуже повільний. Тобто їх били в дитинстві, вони б'ють дітей, і їхні діти будуть бити їхніх дітей, бо вони всі жили в одній хаті. І якщо в цій хаті є такі традиції, традиційність, вона ж у нас у крові, традиції міняються з часом, вони реформуються. Зараз вже не так багато людей святить Пасху, як було колись. Не так багато людей колядують. І не так часто б'ють дітей, але ж колядують. Але ж б'ють і ця традиційність, вона передається в побуті. А як уміщаються в одному називати маму на ви, бо то є вау, повага, і мама віддає розпорядження побити свою ж дитину. Як оце взагалі мечеться? Це виховання. Рахується, що самі збаловані діти, самі нечесні, ті, хто приносять проблему, це ті, хто не биті. Тобто, у моїх старших братів і сестер били набагато частіше. На це були час ціла енергії. Мій тато ще туди жив вдома, і він ну, пив, усіх бив, і маму, і їх. Вони потерпали більше, ніж я. І е, їм було важче. І старші брати приходять в гості, я там мала, і вони такі, ну, вас мало б'ють. Ви такі нечесні, розбалувані, бо вас не б'ють. А треба бити. Нас били так і так. Значить, і ми вас будемо, якщо вас не б'ють. Це закономірність. Вони не винуваті в цьому. Ну, вони не винуваті, не знаю, чи це правильно звучить. Але це відбувається саме по цій причині. Дивись, я вважаю, що винуваті, тому що ті, хто не хочуть так жити, сидять зараз отут, в центрі Києва, в розкішній студії, і діляться своїми секретами успіху. Це можна припинити, і можна сказати стоп. Можна. А, але, зараз, звісно, що? зараз так. Ну, тому що почали про це говорити, і я тобі дуже вдячна. Розумію, що ти говориш про біль. Чи можливо пробачити братам це? Думаю, так. Але потрібен час. Але потрібен час. Я і думаю, що це можливо. Чи я пробачила? Ні. М -м. Можливо, за те, що е, ніхто не просив пробачення, і вони не розуміють, що щось не так. У мене був е, жарт, теж на розсміши коміка, що брат, коли почув шутку, що е, мене били в дитинстві, він сказав так: якщо ти ще раз скажеш, що ми тебе били, я приїду домой, і ти отриш п. От, засміявся офірат. Ну, Це смішне, але це правда. І в них була така реакція, типу, Ага, ми тебе били. Значить, мало били. Я розумію, у тебе стрес і шок, але там звідки я, це як будто би норма. У мене, розумієш, в мене не стрес і шок. Я не знаю в такі момент, я ж цього багато бачу. Ну, Тобто, я розумію, що дівчинка, яку били, там все її дитинство, їй буде бити чоловік. Ми маємо справу з такими жінками. В нас до повномасштабного вторгнення офіційно. Зареєстрована, це означає, це жінки, які подавали заяву біля двох мільйонів жінок від домашнього насильства. А ми з тобою обидві розмовляючи про ці речі, розуміємо, скільки жінок не подавали заяву, коли їх і збивали. можемо припустити, що це хер знає скільки. Я думаю, разів що з мого села ніхто не подав, аби також на третя. нас багато. Тож, в принципі, якщо замислитися над цією проблемою, можна уявити, що в Україні це. Страшна проблема. Це катастрофа, Лєра. Катастрофа. Це скалечені діти і жінки, в принципі. Зараз всі ці жінки вони або чекають своїх чоловіків, які їх били, і невідомо, які чоловіки повернуться, або взагалі не знають, що їм робити, тому що вони є вже ще психологічне насильство. Не, не, не обов'язково бути битою. Можна бути помноженою на нуль. І в принципі, коли. Це з жінкою роблять, її обесцінюють так, що вона, залишившись на самоті, там, наприклад, сьогодні... скучає за ним. Або скучає, або скучає, просто не знає, як жити, І не хоче жити. І це дуже і, дуже і дуже велика тема, тому я йду завжди в це, коли знаю, що в людини є історія. Але мені хочеться показувати, що з цього можна вибратися. Можна. ]ся. І що... Знаєш, чого, пробач, переб'ю тебе, мені здається, я поняла, чого е, ті, кого били в дитинстві, е, живуть таким чином і в дорослому віці. Тому що нема поняття, що це наказання за щось. Тобто малу дитину навіть саму погану, Прям фізично наказувати і бити нема поважної причини. І коли в дитинстві. Так, тебе б'ють ні за що… що? Просто ну, ні за що. Прикинь, за те, що ми сміялися голосно, коли дорослим це не пасувало. Нас поклали спати, а ми не спали, а сміялися. І коли це відбувається ні за що, і відбувається регулярно, в то як будто привичка, що то, що ні за що, це нормально. Тобто, коли е, якось зробили діти біду, якусь погану прям, чи з когось познущалися, діти страшно жорстокі створіння. Е, коли прям біду, за яку треба якось наказати, якось поговорити чи крикнути, то тобто є було наказання за щось погане. Це окей. Це дитина робить висновок і живе з тим далі. Тобто, знаєш, що не можна обіжати других, наприклад. вони чому? тому що вдома така. А коли дитину б'ють іменно ні за що. Тобто, коли ну, дитина ніколи в цьому не винувата, що її б'ють. Да, коли іменно да. ні за що, ти привикаєш до цього перманентного стану, да. що в будь-який момент тобі може прилетіти просто так. Дуже багато жінок терплять. І ще знаєш що? Дуже багато жінок думають, що це норма, і думають, що в других так само. Да, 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 Мені да. один раз знайома, яку е, б'є чоловік, вже вроді колишній, каже: ну чесно каже, що тебе ні раз. Що ні раз такого не було, що плеснув тебе. Я така, Ти дурна ні раз. Ну, така, ви ще молоді. Тобто вона думає, що це норма, що то у всіх так? Що кожна жінка десь але схопила, просто не каже про то. Ви говорили про це з твоїм молодим чоловіком? Про що іменно? Про м якусь систему координат. Ну, я тобі там наведу приклад, не те, щоб ви там сіли з вечором за келихом там, пива, ти йому сказала тільки спробуй на мене руку підняти. Ні. Є там певні сигнали зазвичай. Про те, що я, наприклад, розмовляю з дівчатами-підлітками. Якщо він тебе принизив, або якщо він там тобі щось вказав, ти не так вдягнена, або штовхнув, іноді буває, Чуєш ти. Mm, он І нас... жінка має в цей момент дівчина сказати: Так, стоп. А оце що зараз було? Тобто вона має одразу виставити. Ну, дівчата ж бояться. Тут що може? Ну, ну, у нього поганий настрій, він ну, такий класний. Та, захищають О, блін, ну чого? А це сигнал. Я завжди кажу: це сигнал. Навіть якщо він при пацанах сказав: А, подивись якісь цицьків моєї, а? а срака яка класна! Це сигнал біжи, нахрін, біжи від нього, буде гірше. Тобі є, мабуть, що, які виставляти межі, да? Да. зважаючи на те, що пережила ти. У нас були серйозні розмови стосовно криків. Е е я не сприймаю взагалі все сказане криком. На мене кричати не можна. Я не зробила нічого поганого, навіть якщо і зробила, кричати це залупа, коня лая, не треба. Якщо ти будеш кричати, ти будеш говорити сам із собою. Ми говорили про це, і я йому розказала, що у мене сразу страх, я сразу блокуюся, ти сразу мені некрасивий. Тому що в дитинстві за криками завжди слідувало що йшли бити. Наказувати і все приблизне. Я навіть не підозрюю, що тобі може це прийти в голову, що ти просто от такий, і ти так хочеш виразити свою думку. Але будь добре, здержися, бо якщо ти будеш кричати, ти будеш кричати сам на себе. Я не хочу з тобою говорити, коли ти кричиш, і не буду. Круто. І Як все. він відреагував? Е, він каже: я тебе розумію, але ну, є ситуації, коли, коли емоції, коли я бачу, що є прогрес. Угу. І прогрес такий прям вау. Собі теж не дозволяє. Що кричати. Я прям, я вообще, єдина людина, на яку я можу кричати, це моя мати. Бо вона не чує інакше. Вона погано чує. я так, Це Це єдина людина, на яку я можу, прям єдина в світі. Е, я бачу що з молодим чоловіком є прогрес, того, що я бачу, що він злиться за щось, і я прям бачу, як він дихає. так. Оце, знаєш, порахуй до трьох. Я, я бачу це фізично. Молодець, я така... Молодець. все, йдемо гладитися, обніматися, все добре. все, ти Що ти ще ти. ти не допустиш у своїх серйозних стосунках з чоловіком? Неприпустимо, на твій погляд. Із грубостей? Взагалі, неприпустимо. Ну, я не знаю, нещодавно в мене була героїня, яка живе зі своїм чоловіком в відкритому шлюбі. От що ще є для тебе неприпустимим? Що значить у відкритому? Де вони, вони мають статевих право, партнерів. вони домовилися, що це нормально, що в них будуть інші статеві партнери. При. Як люди легалізували? Бачили. В хорошому, хорошому сенсі. Дуже багато в таких було коментарів. коментарів. Не знаю ні, ні в якому прояві насильства. Не, не лише фізичне, а робити щось наперекір а й зато. Угу. Це не окей. Це не буде терпітися, сприйматися. Є якісь такі навіть речі, які можна пробачити, дати другий шанс. А є такі, що це станеться раз. Так. І більше цього не буде. Зрада фізична, це може статися один раз, другого не буде. Тобто можна пробачити один раз. Ні. Якщо ми якось от домовилися, як ці двоє людей, mm -hmm. якось дійшли згоди, тобто це не предательство. Е, окей, це може бути. Можливо, колись ми mm -hmm. до цього дійдемо, ми теж. Але якщо це буде, коли ми домовилися е, кохати лише одне одного, це вже зрада, це не ок. Е, фізичне насильство е, в прямому сенсі, це може бути один раз. Не можеш пробачити і вірити, що більше такого не станеться. Я так думаю. Твоя думка сьогодні єдине важлива в цьому інтерв'ю. Ну, може, трохи моя. А можеш ти собі дозволити, зможеш, чи вже дозволяла, хоча я не бачила, я багато чого передивилася. Пожартувати ну, так само на межі або за межею, як ти про родичів жартуєш, або про маму, про свого коханого. — Так. — можеш <гум> Так. я тобі більше скажу. Багато жартів. Він мені до Підкидає? — якось. Пис... В нього феноменальне почуття гумору. Серйозно? Так, та. І от у мене <гум> були жарти про те, що я живу в Мукачеві, про те, що він Мукачево. Оце от все про його спортивні костюми. Угу. Про ну коротше, це все. Золотко, у нас. Є два варіанти розвитку подій. Або ти переодіваєшся, і ми йдемо, або ти йдеш нахуй, бо я з тобою таким не йду. Він ну це правда. Він mm -hmm. щось із цих жартів сам добив. Ті-да-да-да, -да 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 -да, ще про шнурки, коли зашнуровані спортивні uh -huh. костюми. Це ужас. Хоча до гумору він не має жодного. Він колись спробував себе на відкритих мікрофонах. Ми так і познайомилися mm -hmm. через стендап. У мене є теорія, що він цим займався, щоб зо мною познайомитися. Це класна теорія, треба в неї вірити. <татиси> <татиси> Він визнає вже це, чи ще на шляху <татиси> до цього? <татиси> Наполовину. Він не отрицає, але не признається. Ну, і все нормально. Таких жартів, знаєш, як у маскальському стендапі, що моя жена там храпіть, то-то, то-то, вона <татиси> <татиси> така, не така. Поки що нема приводу. Поки не храпить. Поки не храпить, грубо кажучи, нема чогось поганого, що хочеться висміювати. Прям так, щоб на всю країну розказати, що з ним щось не так, як було і з родичами. Ну, кроме того, що він змукачеве. Ага. <світчя> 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 на кому ти ем, тестуєш свої концертні програми? На людях? Яких? На виступах, на якихось мікрофонах. А тобто ти не якихось... сідаєш перед своїм хлопцем і не читаєш йому там все? Ні. Буває таке, що є ідея якась сумнівна, або просто нова свіжа. Я така, слухай, а що, якщо от про це заговорити mm -hmm. з цього боку? І він такий: та ні, про це вже говорили, це не свіже, грубо кажучи. Або о, от це я чекав на цю тобто тему. Тобто годину нової програми ти маєш тільки при собі і йдеш її прямо на сцену і видаєш. Ні-ні-ні, на... не -ні -ні, ні, година одразу не виходить. Получається по хвилині. Нового, ага. тобто, наприклад, от, обкатана програма додає і нове. плюс нові ага. жарти. Тобто мікрофона дає там в кожного по 5-10 хвилин, да. і ти собі щось там накидуєш, накидуєш, пишеш, uh -huh. розписуєш, Приходиш 5 ці хвилин читаєш і розумієш, що там про щось в общенні це не цікаво, не актуально, і люди такі. Ти про що вообще? Це ми відкидаємо. То, з чого сміялися, ми допрацьовуємо і рухаємося далі. Це я так недолуго вела до питання: хто є людиною сьогодні, з якою ти можеш радитися про все. Про все це мій молодий чоловік. Плачеш з ним. О, oh, єс. Yes. І біль, і рани все йому сьогодні твоє належить. Бо ти браш закритою дівчиною. Але много що? І це вже ого. Це, скільки стосунки тривають, щоб він так тебе <плес> розкрив. Два десь. роки? Два роки. Ще дивна річ про те, що ти декларуєш, що немає друзів. Сьогодні я, поговоривши з тобою, багато що про тебе почитавши, подивившись, а чого з тобою чого? ніхто не дружить. Ні, чого <гас> ти ні з ким не дружиш. Я б хотіла мати таку подругу, як ти. Ой, я Тому б не що... хотіла таку, як ти. А я б хотіла, тому що з тобою цікаво поговорити. І от мені здається, що з тобою можна Але сидіти для того, і говорити. Щоб цікаво поговорити, нам не обов'язково бути друзями. Нам не потрібні ці штампи, де ми одна одній і щось довжні. Ми це можемо просто штамби, десь це піти на каву це і бажання... поговорити. Це, чекай, я не... мало з ким хочу піти на каву поговорити. Тому я тебе добре розумію, я мало з ким. І коли я зустрічаю людину, яка мені збиває пульс, угу. я Чисто, от егоїстично, вся моя суть е, цікавості до людей вона збуджується, тому що я хочу ще, ще і ще. Тому що я знаю, що з тобою можна розглянути різні теми, там від фемінізму і не знаю різних штук до е, того, як, наприклад, випрацьовувати систему надання покарання аб'юзерам. Тобто з тобою можна про все. І це в мене абсолютно органічна цікавість. І, а так я. Не маю особливо необхідності в друзях, тому що мені цікаво самою це, собою. Це про чому що тобі? говориш ти саме не прикалує. Мені це абсолютно підходить. Це коли дві окремі особистості мають спільний інтерес. І то мені, наприклад, напише, що там ідім на каву, поговоримо про. Я не там. напишу, якщо ми не подруги. Туди не пити нам з тобою каву. І, і дивися, дивися, я засоромлюся, дивися, я... дивися, в чому різниця між одним між і другим. Так. Якщо в мене є вільний час і бажання, тобто в нас співпало, в нас є взаємовигода, ми підемо на каву. Взагалі, немає питань. А якщо б ми були в статусі подруг, ти мені пишеш, пой на каву, бо мені треба з тобою поговорити. Я не хочу йти, якщо я не хочу. А якщо ми подруги, і така, та як то, то я не піду? Вона ж моя подруга. Ну це не то що? Подругам позавдим, я зараз не можу. Скажи, будь ласка, коли ти ще вільна, я... коли тебе можна набрати? У мене от є такі-такі дні, і я б хотіла там. Ну, ти відчуваєш до людини щось, коли це? Але, заможна. наприклад, розумієш, дивись, в чому прикол. М коли ти з людиною в статусі дружби, ти як будто їй щось довжна. ти одразу щось винеш. Це тебе до чогось зобов'язує. Тобто, якщо ми з тобою подруги, і ти мені кажеш, у мене там трагедія, я там посралася з кимось, мені дуже тяжко, пой до мене поговорити. І я ну, така бляха, й важко, а ми з нею подружки. Не. Треба йти. Розумні люди з цим вже йдуть до психолога, Лєра. З Скажи я... мені, будь ласка. А, <с> сказала, ти не дивилася наше інтерв'ю. Дівчина знаєш, як змінилася з тих пір? Mm, та? Так. А ти, Може, тебе... тебе треба виписувати як <с> рецепти. вже. Та? Ні, іноді говорять, що наші бесіди психотерапевтичні. В, в твоєму житті немає ще психолога. Трошечки був. Трошечки був і перестав бути. Не зайшло. — Воно не зайшло, тому що це в мене була така старша жіночка, і я до неї приходила поговорити. Я потім поняла, що мені просто не вистачало розмов, як з мамою. Угу. Тобто, подругам я розказувати не буду, бо нема кому, я не хочу когось напрягати. Подруги не буду... є. Зрештою. Нема. Ага. Ну, подругам не буду, бо їх нема. Ага. Я не можу когось напрягати своїми щось там. розумієш? Бо я ні, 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 я зрозуміла, я... ти не хочеш брати зобов'язання і сама навантажувати людей. Це не, не моя хочу. фішка. Mm -hmm. Я не, не хочу енергозберігаючий режим. Я не хочу брати на себе відповідальність в дуже в випадках, і це мене спасає. Це дуже економить енергію. І в мене була старша жіночка, до якої просто як до мами. Я така сиділа і думала: ну, от це мала робити моя мама колись безплатно, але я вам плачу гроші. Окей. І коли якось ця потреба. Коли я наговорилася, грубо кажучи, якось не стало потребою. Та не хочу я з ним говорити. І все. І зараз не відчуваєш. <таспілляє> зараз є в мене таке, що. Це як будто модне. Я бачу, як міняються люди, mm -hmm. їм стає легше жити з якимись вауками. Я так думаю, може, і мені треба піти. Треба, я до цього прийду. Але прям нагальної потреби нема. Ти знаєш, як от ця бідність старорадянська, що треба йти до стоматолога, коли вже зуба нема, коли вже так болить, що ти кліпати не можеш. А до того mm -hmm. на профілактику ми не йдемо. Це, це не потрібне. Може, це така штука. Але поки Прикольно, що, що ти про це думаєш. Просто знову ж таки, подивившись на тебе там за ці п'ять лі років еволюційно, ну, ти дуже сильно змінюєшся. Круто, що ти сама це визнаєш. Так. Круто, що ти бачиш, які це зміни, а до це чого ще не ти все, йдеш. Марія. А Анука, у все. Ну я ще в процесі. То, звісно, в процесі я ще інтелектуальна людина не може бути не в процесі, взагалі розвинена. Мені дуже. Сьогодні я дуже хочу, щоб це подивилися от всі дівчата. Я знов почала подорожувати україною, зустрічатися з дівчатами, і я знов бачу, що ця гігантська шлях, який жінки проробили на шляху до самоствердження, самовпевненості, десь якогось прояву характерів, вони сьогодні знов таки, знаєш, вжимаються в себе, бо там трохи є Почуття провини, що я живу не зовсім там угу. і в страшній географії відносно війни. Там є почуття провини за це, там, господи, не будуть свого чоловіка знов тривожити, бо він зараз весь в депресії халепа з роботою. І знов жінки стали оце відкатуватися в той стан, який мене ще там 10-12 років тому страшенно бентежив. Тому я хочу, У нас сьогодні важка. Глибока, невесела розмова. Так, але такі, менше прям, з тим важкі. Ти досягла успіху в гумористичному жанрі. І оце головний, скажімо так, генеральний лейтмотив тому, що пройшовши все це, ти це обрала... що ти сказала це взаємопов'язані речі. Того, що завжди мій гумор, стендап був от про це. Є багато стендап-коміків, які ну, вони талановиті, вони смішні, але вони не популярні по тій причині, що вони як будто б не настрадалися. І тема, про яку вони говорять, там жарти набагато якісніші, ніж у мене, наприклад, але вони не про що. Розумієш? То хіба треба так стільки лайна вижрати, щоб стати крутим. Не обов'язково, але добре, що вижравши стільки лайна, я заробляю саме комізмом, а не проституцією, або, не знаю, заробітками в Чехії. Або в 14 заміж заміжня. Або так. А може, якщо б я вийшла в 14 заміж, я б була в сім разів щасливіша, ніж тепер. Ти ні. Mm, ні. І дякую, і дякую, що хоча б це я визнала. <рес> ні, я би не була така гарна і не була б така смілива, і много і би що було би... не так. Сто так. процентів. Твоя мрія зібрати оперний театр в Одесі. О, oh, Чому yes. саме там? Чому саме там? Uh, тому що, коли я в перший раз туди попала, uh, в приміщення, це. Красивезне, так. Да. Uh, uh, я відчула, що це не просто будівля, це щось, де має відбуватися щось гарне, щось таке. Ах, ах", от таке. І коли я була там в перший раз, я боялася навіть фантазувати, що я могла би там виступати. Потім пройшов якийсь період, там рік-два, коли я викупила, що Театри це то, куди треба переносити mm -hmm. цей жанр, щоб до нього стали ну, mm -hmm. серйозніше ставитися. Один театр, другий театр і потім я попала в Одесу в оперний і така. Я доросла. Я хочу тут. Стендап-комедія це такий жанр, що він має от в такому місті якось гарно, е що йому тут міф, що пасувало би. Що ти собі ставиш за. Перелік кроків, щоб того досягти. E, Що тобто, коли зробити? це має статися? Да. Або я думаю, як цього досягти? E, два пункти важливі, коли це буде. E, це обов'язково перемога uh -huh. e, зараз, ні. І друге, цей сольник має бути про любов, про позитивне, про хороше, без негативу, без агресії, без хейта, От навіть без тих шуток про раміну і Фросініну. Це а зможе бути такою Лєра Мандзюк? Е -е, та. А буде вона смішною? Марія без, сучістю, <рес> без цієї сучісті, яку ти так буде. старанно... Розумієш, сучість це не завжди негатив. Що Сучі... ви кажете? Поняли всі, хто мене сучість, такою називає. Сучість може бути і в мою сторону. Там. Це сучість, яка піднімає настрій. Це така. Ох! От така, знаєш, як коли перчинка в страві, коли ти від неї задихаєшся, yeah, yeah. тебе пече й ти, ти, сльози. Кров вдала. А коли зачай. така духмяність така oh! легка. Так, от так це буде, я думаю. Я тобі на початку сказала, що я захоплююся майстерністю імпровізації твоєї. Це просто, ну, я розумію, що дуже важко сидіти і писати тій ту ті 50 хвилин, що це велика робота, і що ну, геть дурні ті, хто думає, що воно ну, аж отак все народжується, прийшов, відпрацював в жопневому, але імпровізація це завжди безцінне, бо це те на що ти реагуєш миттєво, не маєш права забаритися, і це має бути смішно. Це як кабітофок. Так, бо потім такий, якщо ти в імпровізації такий, а, а, пф, а, пф, а потім 50 тих хвилин, воно ніби якийсь там дисонанс. І я хочу на, на останок тобі, тобі запитати: в мене була одна єдина ситуація, коли я нахрен заклякла. І не знала, що мені говорити сьогодні як відреагувати ні в моєму житті. Я не стендапер взагалі, але свої виступи перед жінками мотиваційні. Я будую на тому, що, звісно, я розповідаю лише історії зі свого життя, і вони ну, вже десь показові, вже десь з падіннями, зі злетами. Є чому повчитися. Давай так, скажімо, без зайвої Усе В чому повчитися? І я, потім є сесія запитань і відповідей від жінок, і це було ще в мирні часи в славетному місті Харкові, яке я дуже любила і дуже часто була. І в мене була така ситуація, коли вже пройшли мої виступи, пройшов, пройшли питання відповіді. І я кажу, в кого є питання життя і смерті? Є. Думаю, що я таке, а крутезно прийшов. Виступ, знаєш, зайшло як в суху землю, і, по, і сміялися, і плакали, все, як я люблю на таких гойдалках. Така жіночка тягне руку і каже: Я не буду довго розказувати їй всю, вона довгим була прологом. Я скажу лише останню фразу: вона сказала: То ж, Марія, виходячи з того, що я вам розповіла, у мене запитання. Як воно взагалі просидіти весь ваш майстер-клас? Поруч з коханкою вашого чоловіка. Здрасті, Наташа. Я думала, що я помру. Чого? Я не знала, ти що Ти позавідувала, сказати. що не ти коханка? Дура. Я пішла зі сени, бо Вау. я розтірялась так. Я розгубилася. І... А тиша, яка була в залі, Лєра. Я відчувала, як в мене просто волосся ворушиться. Я чула. Що сказати мені було тоді треба? Що б сказала ти на таку <світ> ситуацію? <світ> я би сказала, що дуже цікаво подивитися на цього мужика, де він. Може, він зараз ще в третьої якоїсь дівки, <світ> поки ви тут. Бо всі чекали, що скажу я, а я розгубилася капець. <світ> ну, і питання таке, знаєш, вау! А прикинь, як було, і вона пор... вдома. Кога... Та ти що, вона тримала спину? І отак на неї, типу, Да, Наташа! <світ> Да, это была я. Шкода. Это была так Дуже катана. шкода, що це все стало з тобою не зо мною. У мене були приблизні, коли э, перший стендап під час вторгнення у мене були жарти про те, що э, про коханок в цілому, що э, а про коханок хтось подумав. Тобто, 24 лютого всі чоловіки забирали жінок, дітей у машину. І їхати до кордону їх вивозити. А про коханок подумав хтось у цей момент? Ну, Не було такого, що чоловік каже, жінці, так, дітей у машину, зараз в одне місце заїдемо, там зіночка чекать, і вона сяде спереді, бо її укачує. Чого немає якогось фонду, який би допомагав покинутим коханкам, які не знали, що дітися. Не всі встигли насосати на машину. І могли самі виїхати, розумієш? Скільки безпомічних жінок, це страшне? І потім кажу, поаплодуйте, хто з коханками прийшли. І всі такі, ні, всі мовчать. Я таке добре, в кого просто є коханка, і всі такі ніхто. А потім, хто коханка взагалі є коханки в залі, і ніхто ніде не аплодує. І я добивала жартом, що бачите, в мене є теорія, що всі коханки вимерли, їх лишили і їх немає. Представляєте, як почистився е, світ від гріха? Отакої От було. Іраза. Так, так. Тобто я подивилася на це збоку, з якого ніхто не дивиться. Всі лають тих коханок. А хтось за них подумав, їх покинули чоловіки. Розумієш, а хтось і забрав. А хтось жінку за кордон, а з коханкою тусується, її повітряні тривоги не смущають. Дітей у неї нема, не мусить. Таких ситуацій куча. І я завжди казала, що якщо серед вас є коханка, напишіть мені, бо мені цікаво, як це відбувалося 24-го. Писали. Одна дівчинка угу. в Івано-Франківську, по-моєму, написала мені, кажу, я лишаюся. Завтра йде на каву. Хто мені напише? Дівчинка написала, ми зустрілися. І коли ти думаєш про коханку, Ти її уявляєш, якусь таку е шлюшку на каблуках з червоною помадою, яка виглядає переважно ліпше за середньостатистичну жінку-дружину? Марія прийшло таке. Я дивлюся на неї і думаю, а яка там жінка, якщо він ну, розумієш? Ліра. Ну, Серію, я тобі серйозно говорю. А який там чоловік? Ти не подумала? Подумала. Ну. Вона мені показувала. Ну, все, ну, мені, все було... мені було цікаво, все. Я думала, що я щось про це напишу, я не Гуль. написала, бо це, ну, я ще це не переживала. Але в цілому ця тема була обшучена. Та, і як тема, люди що... істерили з цього, це просто вау. І було таке, що один на одного дивляться, щось там є, розумієш, якісь приколи в сім'ї. І ці емоції це просто вау. І знову ж таки, от ця тема, вона не є негативна, вона когось тригернула, бо комусь боляче. Але в цілому це повернена якут світла на цю негативну проблему з другого боку. Це не негативні шутки. Всі коханки вимерли. Ну, що в цьому поганого? Вроді і про смерть, але коханки. Ну, це ж розумієш, от така я люблю. Як така ціка, я цікаво, що в твоїй голові? Господи, от би Йо... там посидіти діньок. Я м, завжди так радію, коли я, попри те, що я не налаштовуюся в якихось очікуваннях до героя, потім очаровуюся. Я так радію, що це сьогодні відбулося. Я тобі дуже дуже дякую. Дякую тобі. І у мене теж є питання до тебе. Так, цікаво, е, можеш його вирізати, але мені цікаво. Е, я робила пародію на, е, Каменських, на Каменських. І, да, це інтерв'ю. так. ти бачила, і я не спочатку ну не сразу про це подумала. Подумала пізніше, що від Насті в цілому, чесно, ми й не багато очікували. Ти розумна, ти досвідчена, ти не в перший раз сидиш у цій ролі людина, яка бере екзамен, ти, знаєш, як досвідчена викладачка, через яку пройшло багато студентів. Так. Ти знала, що так буде, коли вона відповідала ці питання про гола на ракеті, Ні. про це от все, ти не, не, не відчувала, що це розберуть на меми. Ну, по-перше, коли сидиш отут, ти потім, коли будеш, якщо дивитися це інтерв'ю своє, ти будеш багато речей підмічати, які ти могла не підмітити отут. Тому що жива бесіда, вона завжди. Ну я ж бачу рухи, я бачу міміку, і я відчуваю енергію. Мене дуже багато запитують про Настю і це інтерв'ю. Єдине, що я можу відповісти на це, бо це є єдина правда, вона така і є. Тобто моя основна була задача показати, яка сьогодні людина. Угу. Настя, от така. Вона вірить в Грегор, в Ніточку, яка всіх нас пов'язує. І Грегор І... це ніточка, яка нас пов'язує? Це да, це якесь місце долі, яке все вирішено за нас вже давно. Okay. Твоє питання було, що ми її так підставили? Ні, Грубо це не так. Само кажучи, ні, та, ні, я думаю, ні, ні. Ну, ти ж толкова жінка. Ні, вони самі дивилися перед інтерв'ю. Ага, ну туди питань нема. Да. Все, я все для себе в голові розклала. Так. Все добре. Я вважаю, що сьогодні я маю висвічувати людей, які мають свій голос. розумієш? А там люди нехай же самі визначаються, за ким вони йдуть. Це ж цікаво так? з точки зору людей. Так. Ну, бо люди це для мене їх історії, це, це найкраще. Сценарії, які я коли-небудь читала в своєму житті. Це найкраще, що пише доля це людські і справжні історії. Це е, перфектне е, завершення е, інтерв'ю, я думаю. Підітожили, про да. що йде мова. Дякую тобі. Дякую. Мені тобі. Так приємно було говорити.